Салют, піпл, я вас вітаю. Сьогодні дивимося новенькі ігри. Ще не стартанули, хоча от зараз повинні стартанути, але може бути така історія, як ми вже бачили не один раз з вами, коли рухають на півгодини наперед. Ну, подивимося, я сподіваюся, все буде окей. Бо я чекав цю презентацію достатньо давно, і не тільки цю, завтра теж, до речі, буде. Завтра буде і ще одна презентація, і ще новенька гра. Соліс, здається, да? От. Скажіть поки, як там зі звуком, чи все окей? Ну, а ми з вами чекаємо початок, який ніяк не почнеться. Цікаво, що побачимо ми сьогодні другий сталкер. Це прям супер очікувана гра. Можливо, може завтра, хоча, я думаю, повинні показати сьогодні. І було б круто, якби вони показали геймплей. Бо якщо наразі сталкер буде і буде не геймплей, я буду сильно розчарований, тому що я не зрозумію на даному етапі, чи взагалі існує ця гра. З вами Рем, привіт, друже. Світлана, вітаю. Грей, вітаю. Ну, трошечки затримочка, нічого. В цей момент просто можете сказати взагалі, чи очікуєте ви якісь ігри. Бо деякі з них ми бачимо тут, прямо перед екраном. І з цих одразу можу сказати, що Alan Wake 2 і Assassin's Creed Mirage — це прям топчик, який я очікую. З тих, що ми бачимо. Cyberpunk, Phantom Liberty, доповнення DLC, яке, до речі, повинно бути повністю українською, як мінімум, субтитрами. Теж очікую, але трошечки поменше, бо ну, на Cyberpunk мене не сильно стоїть, але якщо там планується українська, то це дуже круто. Ми будемо грати з вами і в оригінал українською на Human WASD Games проходити, і в DLC-шку. Тож контентик буде. Mortal Kombat прикольний перший, і з приводу Call of Duty, що цікаво, вони вже перестали штампувати, ви, думаю, знаєте чому, Call of Duty кожен рік, Тож, контент може бути покращений, а не просто конвейер. Сподіваюся, так і воно і буде. Але, ну, подивимось, не знаю, якщо буде якийсь геймплей, бо є трейлер, є типу геймплей, який не дуже схожий на геймплей на Call of Duty Modern Warfare 3. Тож, теж було б цікаво подивитися, а вдруг вони щось все ж таки цікавеньке нам продемонструють, а не, як завжди, одне й те саме. Так, хоча, до речі, Call of Duty я люблю цю серію ігор. А чого, Сергій? Так, до справи, як і зліва. Нормально. Справи, дякую. Як у вас справи? Напишіть всі в чатику, хто там, що ви там робите взагалі? Вже з роботи прийшли чи ні? От. Круто, якби ще якусь інфу по 4-му метро ми отримали. Вообще було б хорошо. Бо я 4-те метро дуже сильно чекаю. Тодос, привіт. Норб, вітаю. Да, те, що я й сказав, ти повторив, я очікую саме геймплей ігор. Як мінімум, Сталкера 2. Або поки що ми нічого не маємо по факту. Так, я оновлю сторінку на всяк випадок, а то вдруг. Я сподіваюся, вони не перенесуть на годину, бо якщо перенесуть, це буде такое. Доведеться, ну, я не буду відміняти стрім. Я сподіваюся, вони максимум можуть перенести на півгодинки. Якось так щось таке колись з чимось було. От. Що мені здається, що вони через годину почнуть. А в будь-якому випадку просто можемо якусь гру запустити, там, почекати, і все, не паритись. Таке вже діло. Вже зібралися, тож не варто втрачати весь цей час. Так, вікно зі стрімом було в фоні максимально... гучність, зрозумів. Діма, привіт. 4-те метро, не знаю, про що буде. Немає у мене інфи. Кебаб з півком, хаваю, пізніше йдемо на цілу ніч з Sirius M3 в копі походу. О, прикольно. Як ставишся до 40-ї серії RTX? Дорого. Дуже дорого. Стартанули вони з великих цін, і вони не оправдані, як на мене. Ну, ціни. Я зараз, до речі, якщо цікаво, подивіться, в Діскорді у нас посилання під цим відео є. Я опублікував 2 відоси, NVIDIA випустила чи то сьогодні, чи то вчора, я вже не пам'ятаю, з приводу оновлення Half-Life 2, Cyberpunk Phantom Liberty, і по Alan Wake ще повинно щось бути. Тобто вони зараз бустять 40-у серію саме софтом, бо інакше, ну,
такое. Седоїст 200, привіт, все окей як сам, чекаємо цікаві ігри. Привіт, Седой, дякую тобі за підтримочку. Друзі, всім дякую, хто підкидує донатики, це реально дуже важливо, сильно це підтримує мене і проєкт, тому щиро вдячний. Седой, відповідаючи на твоє запитання, все окей, слава Богу. Тим паче в наші часи чекаємо, але мені щось підказує, що вони не стартануть чомусь о 8, хоча написали о 8, я не знаю чому. Ну, в будь-якому випадку, можемо зараз поспілкуватися по якісь інші теми, якщо є питання, запитуйте про ігри, про проєкт. До речі, тоді, якщо на те вже пішло, для вас готую один інсайт. Я в п'ятницю, якщо все окей, поїду зніматися до одної прикольної української студії, яку роблять новеньку гру. У них, до речі, скоро реліз, вони будуть на Gamescom. І будемо знімати прикольний контент. Проговоримо про їх студію, проговоримо про ігру. І я думаю, в вересні, в початку вересня ми це і запустимо вже. А може навіть 30 серпня. Текс. А, от, бачите, через 29 хвилин стартує. Ну, от я так і знав. Ну, нічого страшного. Це так, я вам, коротше, закидую інформацію на майбутнє, що буде ще. Ще я планую І це, до речі, зйомка прямо по факту. Як от ми робили, наприклад, з тим самим Frag Lab, Pingle Studio. От, мені таки більш подобається, там, Connect, Offline. Ну, це, коротше, набагато крутіше, ніж просто подкасти. І, в принципі, ще планується один подкаст, я поки що не знаю коли. Ще з одними розробниками українськими. Так, я, мабуть, чатик приберу, бо він трошки нагнітає. Думаю, вам теж сподобається, теж роблять гру. Ну, коротше, поки що без нас, без імен, але. Давайте якусь, може, музичку підрубимо без авторських прав, щоб було трошечки веселіше. Я прям зараз такий заряджений з вами поспілкувати, якщо ви не проти. Ні, NPC пишу, господи. NCS Music, No Copyright Sound, NPC. Це вже геймер головного мозгу. Так. Чи є у них які... А, от, наживо якраз, супер. Якщо буде гучно, ви скажіть, я прикручу. Але що тут? Ну ні, наразі ще повинно бути. Скажете, як там зі звуком по музиці. Так. А давайте я поки зроблю так, щоб вам було гарніше, цікаві. Та тихо. І зробимо якісь прикольні шпалери для вас, щоб було гарно. О, чому би не Half-Life, правильно? Так. Мій друг Славік сказав, що чекає ВІКІНГ. ВІКІНГ теж як варік, да? Чому ні? Я насправді думав, що Gamescom почнеться завтра. Завтра буде, як воно там називається? Зараз я підскажу, я вже запланував на завтра. Завтра теж приходьте на 2 трансляції ігрова. От. Завтра буде Future Game Show, це по факту теж від Gamescom, але перед цим ми з вами пограємо в Fort Solis. Повинна бути цікава достатньо гра. Так, зі звуком як там? Музика не гучно? Гляну так одразу. Амнезію, бункер я проходив, Толес у нас є на каналі Human Was Games, можна зайти. А зараз все продемонструю. Така рекламка самого себе. Ну а як? А хто, якщо не я? Хто це зробить? Кому я потрібен, якщо не вам? О, дивіться, на головній сторінці у нас є з вами дуже-дуже зручно створені списки відтворення. Нажимаємо, і тут ми бачимо всі, і шукаємо амнезія, мабуть, там ще нижче. Прогрузитись потрібно ще. Ні, це не вона. Амнезія Rebirth, ну це не те, що нам потрібно. Де у нас? Амнезія The Bunker, ось, будь ласка, ми пройшли його за 2 стріми, так що можна подивитись. Так, далі по питаннячкам. Так, по картам сказав. Так. Аргонавт, привіт. Блін, Світлана, щось у вас з пробілами не зрослось? Важко читати, чесно. Часовий пояс, все правильно, вони от стартанули о 8, але скіпнули на 30 хвилин. Я думаю, що буде так, через півгодинки вони починають о 20:30, потім ще там будуть супер-пупер анонси якісь, і потім почнеться презентація. Ми вже з таким стикалися, але це не проблема. Про ВІКІНГ нічого не думаю, подивимось. Мало ймовірно, що не прийшов щось цікаве, покажуть. Подивимось, будемо дивитись. Рембрандт 301 лиш делшка кіберпунька плюс цікава. Ну і Сталкер 2, якщо буде, то прям топчик. А ці всі ваші калодуті з алавейками мовитом. Ну, кожному своє. Рем, дякую за підтримочку. Ігри — це діло смаку, тож кожен бере те, що йому подобається. Це нормальна історія. Гарне запитання. Гарне. Седоїст 200, це тобі велика подяка за україномовний контент та все, що ти робиш.
У що плануєш найближчим часом грати? Ой, чесно кажучи, щось останні 2 дні у мене якась легка депресія була ігрова, я навіть не знаю, що грати. Я, дуже туго якось все йде з точки зору розвитку проєкту, і у мене таке, типу, як вам сказати, легка ігрова не імпотенція, імпотенція трошки не те слово, disorder, коротше, я поки не знаю. Titan Quest у нас на четверг планується, завтра планується нова гра, плюс подкаст, а в середу що? Чи завтра середа? Завтра середа, господи. От, завтра 2 трансляції, потім Titan Quest, на п'ятницю, мабуть, може нічого і не буде, бо я поїду на зйомки, а там вже побачимо. Так що, якось так. Давайте вам гарну таку відсилочку зроблю, хто зрозуміє, звідки все це лого. Так, повертаюся до ваших запитань. Давайте приберу ярочки, щоб вам вони не заважали. Музика тихо. Ну і супер, головне, щоб не голосно не перебувало. Так, Чойзер, привіт. Вибачте, я не встигаю просто і тому з затримкою відповідаю. Я хотів на Gamescom поїхати, була можливість та гроші, та чомусь не захотів. Та нічого. Ще буде не один раз. Чойзер, дякую, що оформив підписочку. YouTube спонсорстві, це дуже-дуже доречно і підтримує, дякую. Дуже приємно. Так, про амнезію бункер я відповів. Квейк, ні, Сергій, Квейк я потім не ребутав нічого. Так, я нагадаю тим, хто підійшов. Дивіться, ми поки що чекаємо Gamescom, ще не стартануло. Ось у нас, до речі. Ага. Зараз ми зробимо швидкість відтворення. Ні, все нормально. У прямому ефірі. 23 хвилинки. Я просто зворачу, щоб воно... Коротше, візуально вам було цікавіше. Так. Славіку, привіт. Суїсайд, привіт, друже. Все окей. До речі, якраз спитали з приводу, що грати. Суїсайд мені одразу нагадав. В Demonologist вийшло оновлення, нова мапа. І, по словам, знову ж таки, Суїсайда, фазмофобія оновилась. Тож, можливо, давайте так, якщо не в п'ятницю, то в суботу чи колись там можна зібратися, хто бажає, пограємо в горори. Це буде дуже круто. Так, Пільгрім, привіт. Почнеться, мінімум о 20:30. До речі, друзі, от поки ви тут, будь ласка, накидайте вподобайк, це супер важливо для того, щоб пушити як відос, так і канал. Тож, якщо вам подобається, що я роблю, якщо вам подобається двіжуха наша в чаті, наші ігри в кооперативі, Discord, весь цей двіж проєкту Human Was Games, то подобаєчку, я буду радий вашу побачити. Дякую. Так, КС Доту, ні, точно ні. Та-ра-та-та. Doom, та ні, Doom не знаю, не дуже хочу. Так. Стрім по Тенкун буде? Та можливо, чому ні? Забобон, привіт. Я понял. Silent, вітаю. Я пограв би що-небудь в жанрі стратегії, або навіть симулятор тренера, головне, щоб була тематика гладіаторів. Titan Quest. Греція. Nvidia вже дрова. Да, я, до речі, бачив, мені здається, там годину чи 2 тому назад Nvidia показав, що оновили драйвера відеокарти, але я так до них не дійшов, не встиг. Так що, да, круто. Що думаю про Балду 3? Прикольна гра, але в мене на неї не стоїть і часу немає. Я там зробив стьобний шортс, можете у мене, до речі, на каналі подивитися, або в TikTok, кому зручніше. Просто такий кумедний момент з моменту ведмеді, і деякі штуки сприйняли цей, типу, все, там зоофілія, не зоофілія, типу, ти що проти, це ж всього на всього. Ой, коротше, з юмором туго. Балда, нормальна історія. Людям. Коротше, я про ігри скажу так. Людям, кому. Це вкусовщина. Кому подобається, грає, кому не подобається, не грає. Все. Це, типу, не тільки до балди. От, є, звичайно, ігри шмат лайна. Для мене, в першу чергу, це коли, оптимізація крива. Це, абсолютно неповага до ком'юніті і спільноти геймерів, коли викатують якусь гру, особливо, якщо це студія AAA, не оптимізований шмат, піпець. І стільки цього. Я Калісто, я завжди в приклад приводжу 2 гри. Я Калісто Протокол проходив тільки тому, що я дуже хотів її пройти, бо це, типу, як,
спадкоємець Dead Space, да? От, але така залагана, забагана, оптимізації досі нормальної немає, але я так хотів пройти, що я її пройшов. Просто я тоді проходив на стримах, і певні моменти я вирізав. Опача. Fort Solis, до речі, вийшло доступно в Стімі. Так. Можна вже подивитися, яка, до речі, ціна в неї. О, 750 гривень, ну, в принципі, норм. Так. Ось що нас очікує завтра, якщо вам цікаво, можете глянути. Я поки що відповім з приводу, що там, оптимізації, тобто це не повага. От Dead Space Remake зробили, боже, ідеально класно. Чекав Last of Us перше, вийшло на ПК, думаю, боже, слава Богу, компіляція година-півтори, це, до речі, було ще двічі. І оптимізації нема ваще. Тобто, якщо Callisto Protocol іноді десь тетерила, то ластуха майже скрізь тетерила. Ну, слава Богу, без там якихось капітальних фрізів. Ну, супер шлак виходить. Я таке не люблю, я таке не поважаю, це дуже погано. Біч 21-го сторіччя ігрової індустрії, десь після 2015 року, як на мене. Може, плюс-мінус. Я так, навскидку. Так. Зараз. UA Games, дякую, дуже приємного. Ігорон, привіт. Wildlife, здається, не грав. Зараз чекну і не пам'ятаю, що це таке. Мені Solid цікаво глянути. Я не можу до кінця зрозуміти, на що вона схожа. Якийсь Alien Isolation з Dead Space. Симулятор ходіння, трилер, інді, пригоди. Тобто тут не помічено як горор. От вона мені тому і цікаво дуже глянути. Типу в напрязі повинна, мабуть, тримати завжди, але не ясно, от реально поки що не ясно. Ну от прикольно виглядає, глянемо завтра. Так, далі. Pace of Exile не будеш чекати? Да ні, жанр нормальний, жанр мені таки подобається, просто ще, мабуть, надішу руки. Оце, мабуть, геймплей, да? Не знаю, ні, кінематографічний трейлер. Коротше, рекламку Соліду зробимо. Як він там? Форт Соліс. Соліс. Алекс, дякую. Гарного вечірнього стріму. Дякую за підтримочку, гарного всім перегляду. Так от, так, Євген, привіт. З Gamescom, мабуть, буде тільки одна трансляція. Завтра ще одна трансляція буде. Сьогодні одна. Саш, привіт, до речі. А сьогодні одна, завтра друга. О, 8:30, здається. Так, давайте глянемо. Секунду. Давайте глянемо, що у нас там. Ну, це зараз буферизація просто. Давай так. О, 16 хвилин. Так. Ой, блін, скіпнуло все так. Да, я бачив, що ремастер Half-Life 2 буде, я про це опублікував в Телеграмі і в Діскорді. А я зараз ні в що не граю, буде спекотно. Коли буде спекотно? Неверверсі, привіт. Всім приємних анонсів. Дякую, Котадеус, всім нам, да. Соліс, Death Stranding, та ні, взагалі якось не схоже. Тут лімітоване приміщення, це більше схоже на стилістику Callisto, Alien Isolation, от щось типу такого. Ну, подивимось. Вітя Джокер, привіт. Так, ну добре, подивилися на це. Так що, глянемо. А, вони ще й знижку зробили 10%. Terra Edition, це у нас сюди... Ой. Я не знаю, чесно, це, мабуть, фанати так купляють, от коли DLC-шка це не доп-контент, а, ну, мається на увазі, типу, по грі. А коли це саундтрек або артбук, я не знаю, кому воно потрібно. Дуже спекотно в кімнаті. Ну, от цю проблему вирішує кондиціонер. За Лілі лайк, дякую. А тут багато, у мене така бібліотека Wallpaper Engine, що тут забагато чого можна лайк ставити. До речі, а є щось цікаве? О, зараз я зроблю так, що ви точно лайк поставите.
От давайте, зараз я гарантую, що лайк повинен прилетіти. Так, що тут? Це майстерня встановлення, дай. Во. Ну що, заслуговує ця заставка лайк. Вася, привіт. А що буде завтра на трансляції відомо, бо сьогодні про з трейлерами анонсували, чи це трейлер обох днів. Подивимось, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, тож брехати не буду. Та сталкер... Як може зараз вийти сталкер? Ви що? Да, Ukraine Games Festival зараз є в стімі. На босорку підвезли кооперативний режим? Мус бомбезно, дякую. Ну це не мені дякую, це No Copyright Sound. 200 лайк відсотків. Ну супер, дякую. Так, давайте глянемо, що там. Ага, у прямий ефір, будь ласка. 14 хвилин. Заморозь воду, розбиліт. Ну, тут вже питання по випарованню ще буде. Головне не забути музику виробити. Чи буде дата сталкеру? Блін, ну слухай, якщо буде геймплей дата сталкеру, я буду так от сидіти такий. Да ладно. Ну і знову ж таки дата сталкеру, а вдруг перенесуть. Хоча я не думаю, що є сенс робити дату, а потім ще переносити. Тоді GSC просто скажуть, ви що, ще? Якщо вони дадуть дату, як я думаю, і враховуючи, що вони зараз вже під крилом Microsoft, да, якщо я не помиляюсь, то ну, точно не повинні вже бути. Я на 99% впевнений, що якщо дадуть дату, то вже не перенесуть. Влад, привіт. Так, у нас з вами залишається вже трошечки. А, до речі, чого воно пише... Я понял. Ні, прямий ефір, будь ласка. 12 хвилин, да? Хоча... ну вони стартанули не о 8. Цікаво подивитись, що буде. Так, чат нам не потрібен, ми можемо його сховати. Скільки, до речі, глядачів? 27 тисяч, 27,5 тисяч, непогано. От би нам такі показники, да? На стрім, було б супер. Ліниво, непродуктивно. Ти, блін, на канікулах. О, да, забубон. Сино, я точно чекаю. Дуже Hellblade 2 хочу пограти. Мені дуже перше сподобалось. Я люблю такі ігри, психологічний такий жанр. Супер класно. Реалізація зі звуком просто пушка. Я реально був з таким задоволенням грав її. Хаба, добре, що це в грі, а не в житті. Так що нормально. Це такий, знаєш, садомаза. Wildlife. Канікули закінчаться. У когось вони вже давно не починаються. Так що таке діло, нічого страшного. А ти сюди просто ноги окунаєш в холодний тазик, остужаєшся сам. Коли ти видихаєш з себе повітря, вона буде менш гарячим. Таким чином ти остужаєш кімнату. А потім хочеш пісять і хворієш тиждень. Головне не навпаки. Саша, привіт. Гарного всім дня. Друзі, давайте так зроблю таке на правах реклами. Хто любить грати разом, хто не в курсі, у нас в Діскорді ми збираємося на різні ігри, кооперативні, не кооперативні, ну, кооперативні, очевидно, або мультиплеєрні, і граємо разом. Тож, залітайте в наш Діскорд, посилання є під кожним відосом, давайте я вам закину, щоб було... До речі, класна гра. Нещодавно вийшла. Ось Діскорд. Давайте скопіюю. Залітайте, там можна збиратися поза стрімом, на стрімі, як вам зручно, взагалі без проблем. Це достатньо цікаво.
Так, ну я ставлю вже другу заставку по сталкеру. Це говорить про те, що сталкер сьогодні повинен бути. Ну, типу, 2 заставки, сталкер 2. І ще й 22 число. Ну, все. Так. Бачив, що робиться на каналі Games.com. Ні. А що там? В коментарях ти маєш на увазі в чаті чи де? В чаті, да, ти маєш на увазі? Да, я ж його там, да. Ну так слухай, блін, 30 тисяч, 29,5 тисяч глядачів. Конечно. Це нормально, так і повинно бути. Було б дивно, якщо б він не розривався, коли в тебе 30 тисяч людей в мережі. Блін, цікаво. Так, слухай, дай нам. Скільки ще? Давайте вже відлік тоді залишимо. Ні, не залишимо, давайте ще на сталкер подивимось. Типу так, аура, взиваємо сталкер другий. Коротше, у мене проблема. Я коли стрімлю, трансляцію веду, мається на увазі, не лише ігрові, в цілому. Включаю кондьор, щоб, типу, жарко не було. Але у мене, типу, мені окей, мені, іноді навіть не те, що жарко-холодно, а типу норм. Я вчора, здається, навіть ставив на 20, ніфіга собі. Але ноги мерзнуть, капець. Ну, це, звичайно, так не працює, коли ти граєш у VR. От там прям спасає жорстко. Бо я пам'ятаю, що до війни у мене кондішн в цій кімнаті стоїть 2 роки, здається, приблизно, я вже не пам'ятаю, плюс-мінус. А до цього вентилятор, ти сидиш, блін, на стрімі ж ти в трусах не посидиш, сидиш, блін, потече, душно. А щоб, типу, не заважати сім'ї, ти двері зачиняєш, а у мене ще сонячна сторона. Ну, типу, сонце ввечері і вдень завжди. Ой, блін. Таке, і ще до цього ще й комп працює. Це так, маленька біль стрімера. Третю ставку сталкера. Ой, ні, знаєш, ризикувати не буду, а то буде як з Half-Life. Гебен накаркає, не любить він цифру 3. Так. Human, ти... Потаємні сигнали, да. Та зі степною водою, да. В одну ногу в теплу, в другу в холодну. В корпоративі Вітя Джокер, ти можеш спілкуватися і в кооперативі російською. У нас є люди, які грають в кооперативі разом, є ті, хто спілкується спокійно собі російською мовою, нема у нас на, скажімо так, на почві мови немає ніяких проблем. Так. А давайте от так. Бум. Да, то чпоньк. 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 Понятно. Так. Була б відюха 4090 і Ryzen 9 і наш студіотоп. Ну да. Поставив червону заставку, обличчя стало на вебці червоним. О, Silent Hill, да. Я і ремейк чекаю. Чому ні? Да, Сергій у нас російською. Да, короче, блін. Я цю тему не розумію, навіщо про неї говорити. Спілкуйтесь тою мовою, яка вам комфортна. Так. Залишається ще трошечки. В прямому ефірі. Сподіваюсь, не буде як з Apple, а то Apple в цьому плані не дуже. Вони люблять. Я пам'ятаю, ми трансляцію робили, вони через якихось 15 чи там скількись хвилин заблочили прям стрім. Типу, прям страйк закинули. Не просто там, як буває, знаєте, у адекватних. Типу, рестрім зробив,
Потім YouTube обробив цей відос, і наступного дня там тобі, наприклад, сповіщення приходить, що монетизація вимкнена, бо її монетизує володар. Я думаю, окей, проблем немає, це ж типу, ну, рестрім був. А є як Apple, які люблять нахер, навіть рестрім не можна. Не те, що монетизація, а навіть рестрім не можна. Думаю, окей. І коментарі вони вирубають, немає чату, чату немає, коментарі не пам'ятаю. І що ще вони, здається, вирубали? Чи то лайки і дизлайки, не пам'ятаю. Ні, ну, мабуть, нема сенсу лайки, дизлайки все одно багато хто не бачить. GTA 6 анонс. Ну, прикольно буде, звичайно. Я бачив інформацію, що вони навіть зробили, що начебто в реал-таймі у персонажа видно буде, як росте волосся. Тобто не просто, як от раніше, пам'ятаєте, там робити різні зачіски, там ще щось, а воно прям може відростати. Тобто вони прям в деталі пішли супер максимально. Ну, у мене на GTA, я не знаю, я закінчив на Сан-Андреас, потім якось почав GTA 4, мені цей такий сіро-коричневий, чи який там, ну, не інтерфейс, а візуал не сподобався, він якийсь гнітючий, плюс ця от типу бандитська кримінальна тема, яка асоціюється у мене з 90-ми чи СССР, ну, такое, мені не знайшло, хоча гру дуже сильно хвалять, не знаю. А в п'яту я вже потім не грав. І да, блін, на п'яту це дуже багато часу потрібно. Подивимось. Механіку з RDR 2 взяв. Да, здається, там RDR. Ремейк роблять чи ребастер, я вже не пам'ятаю. Ну, подивимось. Ну, сьогодні ж кажу, повинна бути цікава презентація. Дуже круті проєкти. Копи тебе будуть шукати навіть тоді, коли загубили. Прикольно. Так я ще кажу, що за похмуровий зал в 4-му GTA. То я от в Vice взагалі One Love молодших. Ну да, десь з класу. А я не пам'ятаю, з молодших класів чи середніх почав грати. Прям вообще у мене ейфорія була, бо тут тобі і гонки, і стрілялки, і ходилки. Я був в шоці. Для мене була це типу комбінація Need for Speed. Ну, тоді я грав в Need for Speed. Counter-Strike і що ще? Ну, типу, ніфіга собі, можна не просто це, типу, я звик тоді до окремої гоночки, стрілялки, там ще чогось, а тут на тобі одразу і все. Круті проєкти тільки за сталкерами, то ні, не згоден. Не згоден. Наприклад, я особисто до сталкеру, ну, типу, абсолютно спокійний. Просто це те, що наші хочеться підтримати, а так я, ну, типу, серію Сталкер мені, вона що є для мене, що немає. Метро я більше чекаю, ніж Сталкер, Метро 4, хоча я грав тільки в Exodus, а в PlayStation ще не грав. От, а інші проекти мені цікаво теж подивитися. Alan Wake, Senua, Hellblade 2. Що там ще було? Ну, Cyberpunk, ясно? Тому ні. Набагато більше проєктів. Да, ні. Онлайн GTA, да, це зовсім інша історія. Так, ну вже зараз стартує. Сподіваємось. Я собі вже взяв цю ручку записувати, що коли буде, якщо будуть дати. Assassin's Creed Mirage, от, наприклад, ще що. Грош, привіт! Грош, ціна тобі. Так, ну... ну давайте тоді музичку вже off. Wallpaper off. Так, Steam нам теж не потрібно. А хоча ні, Steam хай буде. Telegram, пом. Від кого ефір, в смислі? Всі частини, да, я пройшов, бо я ж кажу, тільки Exodus є у нас стріми по цій грі. Ні, прийшов Exodus і DLC-шки до нього, 2. Про що саме буде? Презентація ігрова. Міраж буде коротшою, ніж частину. Окей, особисто для мене тільки супер. Якби вони зробили його дуже круто. Бо з того, що я бачив зараз по графонію або механіку паркуру, мені поки що не дуже. Ні, не чисто по Stalker, тут буде багато ігор, зараз подивитесь. По одній грі точно ніхто б не робив таку презентацію. Тим паче по Stalker, в якому ще взагалі не було ніякої інформації, окрім трейлерів. Дякую.
Вже другий раз забуваю за воду. У нас сьогодні на Кисло онлайн. Дякую, друзі, що долучилися. Радий знати, що з нами. Це круто. Так, ну що, погнали? Чи не погнали? Ой. Opening Night Live 2023 pre-show coming to you from my А що зі звуком? I brought in the cat bed back there. He's not gonna У вас show. теж пукає, чи тільки I'm у мене? Kyle Bossman. I'm your host for Ой. Блін, не туди не клацнув. pre-show. And I realized Здається, у них проблеми зі звуком. about this is that the Opening Night Live pre-show is not live. This is pre-recorded. Ага, у них не онлайн трансляція, це рекорд. All right, we shot this days ago. The purpose of this pre-show is just to provide you with bonus trailers, interviews, general tomfoolery to pass these remaining minutes that lead up to the big show, Opening Night Live. А я скажу зараз. I cannot think of a better way to Тут kick надто this голосно thing він off говорить, давайте than with тише. a brand Ну, new поки що trailer. не про що немає сенсу навіть читати, що він там говорить. Ну, Савін пише, що пукає. О, зараз нормально. Він в мікрофон казав, іначе такі баги були. Welcome to the City of Dreams. Ні, пукає. Where anyone can get a fresh start. Where a corrupt president Дрю 777 Во. вітанічка стріму. enjoys Ух the ти, дякую too за much благословення стріма, друже. Приємно за підтримочку, щиро вдячний всім. Дякую. О, чуєте? Ну є ж, да? Мені ж не галюнить. You just have to go rogue. Начебто хтось крутить оцей от проводок десь, блін, і не може відпустити його, або супер близько до мікрофону, там щось. О, ну все. А то тут кажуть мені, що я там щось якийсь. But remember, there can only be one president. Ганзі, привіт, Ріко, вітаю вас, друзі. Welcome to the streets. Where Так, ладно, anything давайте is концентруємося possible. на роботі, а не на цьому напуканні. Да, наче з проводами проблеми, згоден з тобою. Streets of Rogue 2 is an immersive open-world sandbox dialed up Ну to дають, 11. блін, хоч би перевірили. Ну, може зараз по факту. А ну, що там чатик? Be who you want. Write your own story. The audio is fine, fix audio. And Бачите? you can do all of it with friends. Ну, коротше, значить, у нас не галюни з вами. Ладно, погнали. Це не в мене, якщо що. Я ж до чого кажу, це не я, це у них. У них в чаті теж написали. Промокома привіт, да, вже почалось. Streets of Rogue 2 is coming to Steam in 2024. Add the game to your wish list. Господи, це жопа. Краще гірше Great to візуал, see you аніж back. звук Now, пукає. for this next part of the pre-show, I was hoping to talk to you all about Так, something. до наступної частини прийшов, я хотів би з вами поговорити про щось неймовірно скучне. Here's some more trailers. А ось ще більше трейлерів. Коротше, він намагається бути кумедним, я поняв. 2D Souls-like? Ну да, дуже на Souls схожий, але може слешер просто. Що в мене така асоціація з Ремнантом? Мандрагора? Чи? А зараз, мабуть, будуть. Ага, геймплей. Вони, коротше, зараз показують трейлер, а потім геймплей, окей. 95 онлайн, 90, да, давайте, якщо перевалимо за соточку, прям супер буде, буду вам щиро вдячний. Бо давно такого не було. Супер давно. Hello, sister. Привіт, сестер. Привіт, сестер. Кейл, це ти? This is not quite how I imagined our reunion, Emma. You should not have come here. Тобі не потрібно було сюди приходити. Dark forces at work. Тут темні сили. Lads.
Я допоможу тобі, брате. For I still care about you. Покинься, бо ти мені ще важлива. Брате, слухай мене. Досить. Лісфан, боже, дов мене звук, Now, I ладно. realize even this far into this show that you might think I'm just some guy who hijacked the broadcast, and I don't blame you. So to prove that this is all legitimate, here is the host of... Коротше, він каже про те, що я думаю, що ви думаєте, що такий чувак, який руїнить нам... Ага, Джеф Кіллі. Jeff, Jeff. we're now minutes away from the opening night live Ми beginning. вже What декілька sort хвилин of залишилось до huge початку. announcements should we all be expecting? До великих анонсів. I think you can expect to see a lot of great games on stage. Буде дуже багато класних ігор. Driven by huge, shocking, surprise, one more thing announcements. When you really think of the history of ONL, Будуть великі анонси і плюс якісь сюрпризи нас чекають. games that are announced in the show, and that's sort of continuing that tradition. This Джеф year. Кіллі There will дуже be подобається, він a такий few cool ультрапозитивний. announcements during the show, but generally we're showing like a lot of really big games because this has been an amazing year for games, and the next 2 or 3 months засвітлено. is especially going to be insane with so many releases. So you will see new stuff on Call of Duty Modern Warfare 3, Assassin's Creed Mirage, Assassin's Creed Mirage, Alan Wake, so many other big games that are інші coming out ігри later великі. this year. But yeah, primarily focuses, as Nintendo likes to say, primarily focused on, you know, announced games coming in Q4 or 3 or 4 or something like that. So yeah, I Ага, definitely would фокус set на your іграх, які вийде в expectations 3-4 high. кварталах. Shock and awe you В with, принципі, логічно. surprise announcements today. When you say meteor, Коротше, з though, порожнього, that з to me пустого порожнє. implies more than just a trailer. The good news is when you're not just announcing games, you can also showcase, you know, gameplay, and that's the constant battle always happens where people want some CG teaser for a game coming in 5 years. Ще пару аккаунтів зроблю. But then they also want to see real gameplay. Хейтс 2, да, Хейтс 2 буде цікаво глянути. 10 minutes Modern Warfare 3 tonight. You're going to see, you know, gameplay on a bunch of other games. О, геймплей інших ігор буде ще? These games are close to release and almost finished. Субтитри So that's kind of the відстають. advantage that I think we can go a little bit deeper on some games today. So actually, it's one of those things I miss about E3 was when they would just have like a long. Що вони зі звуком stage зробили, не demo. розумію. Just like, here's the game, we're playing it right now. Yes, and that's what, like, those old Call of Duty demos at E3 were always great, and we, you know, we can't do that stuff at Game Awards to do, you know, super long gameplay demos. And here Вони не можуть робити супердовгий геймплей по іграм. lots of trailers too, but yeah, Буде I багато think трейлерів ще. people will see an in-depth look at some games they're looking forward to. 20-30 games will all be there. It's a big show. О, буде 20-30 ігор. Ну, я так розумію, або сьогодні, або сьогодні-завтра Thanks, Kyle. розділено. Your show's a big deal too. We love having you host the pre-show, and I'm excited to be Дякую. on stage for Open Night Live in just a couple minutes. Угу. Зараз ще на сцену перейдемо. О, Боже, That was a good interview. це було класне інтерв'ю. Let's all take a minute to cool off now with Давайте another brand new trailer. трошечки остинемо і подивимось новинки трейлери. Да ладно! «102» було, да? Супер, ну, дякую вам, друзі. Ну, схоже на метро. А, ні, навряд чи. Хоча? Ні-ні-ні-ні-ні. А я вже. Ой, а що таке? Endzone 2. А дайте я ось так зроблю. Thank you, Endzone 2. I've always Не said знаю, що зі this. звуком. Any video game trailer with a bus in it is going to be good. You can't prove me wrong on that. And if you are just joining us, welcome. Я безпосередньо, так. А, буферизація зараз. Чекайте. Ну, тут нічого не поробиш. Угу. Ой, а чо таке? Like a fucking tour guide. Tour guide. VR. Міша, дякую. Супер.
Ну, трейлер супер позитивний. Battlestorm VR. Мене зацікавило. Я бачу твоє поселення. О, здається, звук став нормальний. 108, круто. Да, було то в VR, було прикольно згодом. О, це типу кооперативний It Takes Two. Тільки з феями для брутальних мужиків. Дякую, Рем. А я зараз вручну знову зламаю цю історію, і треба знову буде вирівняти. 223 вирівняв донатну смужку, щоб було гарно. Не Дякую. дякуйте. I'm so sorry. Those two trailers kind of blurred together for me. Вибачте, Which тут... was the one where you killed that guy and then stuck up your middle finger at him? It was Bulletstorm VR. Got it. Thank you. Bulletstorm VR, So this is да. actually this is my third time hosting. Це третій раз, коли я на хостинг. And already Хост. we've developed a couple of traditions. Ми вже, у нас є декілька General традицій. awkwardness. And then two, the top 10 reasons to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023. Мені його гумор не дуже And there's just подобається. something nice about seeing a futuristic, shiny, reflective black stage with absolute... Ні, Сталкера ще не Number було. 9, Assassin's Creed Mirage. Number 8, the big games you already know will be good. And then the number 7 reason to look Та ні, forward це to типу він Gamescom так Opening стібеться. Night Live is the weird Типу. games you never heard of before. I like those weird Ага. trailers. Those to me tend Мені to be подобаються ці slightly more дивні трейлери. interesting than the sure things. Number 6, Sonic News. Jeff Keighley Та is блін. showing up to Gamescom Opening Night Live with Sonic News. News about Sonic the Hedgehog. And let me tell you, there's no way it's bad. Новини про Whatever Соніка. it is, it's not going to be bad news. This would А probably табличка про be те, number що one for які в me, них but I'm є trying to be objective традиції with під it. час Number 5, Gamescom. the raw thrill О, тут of написано developers топ-10 saying причин they can't wait to дивитися share. далі Number 4, Gamescom Alan Wake Opening Night 2. Live. Ну це. Game's coming out in October and they haven't shown too much yet. I expect they're going to show. Ну, американський юмор може окей, а... Number 3 не reason наша to look історія. forward to Gamescom Opening Night Live 2023 О, Alan Wake буде, is free. типу... Number Це... 2, Дивитися все це Taken безкоштовно. and Mortal Kombat 1. Буде Officially Taken 8 та I Mortal cannot Kombat 1. rank one of those games higher than the other one. So if I have to put them in Ган-ціп the same 300, як box, завжди, крутять. that's a powerful box. Звук And the пропав. number one reason to Звук look є? forward to Gamescom Opening Повинен Night бути Live звук, все окей. 2023 is that Ганзіп, дякую тобі, друже, за hands down, підтримочку. this is going to be the best Як завжди, Tuesday night дякую. of the summer. And please don't be like, nah, Наша I'm постійна not cool, фінансова I went підтримка surfing on a в кількох Tuesday. людях. We don't care. Айпіш, We're talking about перезавантаж all сторінку. combined. Collectively, this Звук will є. Ну, obviously be the best Tuesday цікавить night Міраж of та the Alan Wake summer. 2. Так, теж всіх чекаю. Because they know how to party on a Tuesday in Cologne, trust me. And do you know what else sounds like a party? The 7th Guest VR. So let's watch a trailer for that. О, трейлер по ігрі. VR. Old man Stauff built a house А щось ми таке бачив, здається. and filled it with his toys. Так, ясно, якийсь горор буде. Вже хочу. 6 guests came one night. Слахар Their 4. screams the only noise. Coming this Halloween. В цього Ага, восени, значить буде, поняв. Жовтень виходить. They're just that. They're rumors. Stauff has spent his fortune wisely. Never mind the smell. Bit dreary in here, don't you think? Burden. Maybe you've seen me on Broadway. Regrettably not. Bored. I'm going to the kitchen. Wait, Це ми повинні дізнатися, мабуть, якусь історію. Ми бачимо this is a game. привидів. Nothing more. Ага, One of us is going to win that prize money. щось. I say, every man for himself. Nothing but queens. Apparently, there's more to this than I thought. Надія на щось нове в Міражу, да. No one came out that Блін, дуже буде в VR класно виглядати ця гра, я думаю. one was ever seen. Мій Піко 4 вже готовий. Old man Stauff is waiting there. Аби дату сказали точно, а не просто 24-й рік, або 23-й. Sick Буде дуже круто. and mean.
Що це таке? Чо? Вийшлись на камінь. Октобер 19. So one of my responsibilities as a pre-show host is to pop up in between scary games. If you have two scary games back to back, there's a big chance the audience could become unnerved and uncomfortable. Як вона називається? I'm here now to give you a chance to catch your breath. Бо я не зрозумів. Provide a nice comforting Seven Guests, да? comforting face. Дякую, друзі. And now you are А, The Seven Guests. Сьомий гість. A scary game. Так, знову якийсь горор. Ну, я записав 19 жовтня, все, чекаємо, будемо грати в ній точно. Ну, дай Бог буде електричество, бо ми ж розуміємо, да? There is a hammer. Там є молот в коробці. Немає голови. Це який що, клон на Silent Hill? Оуч. $120 онлайн. О, круто, супер круто. Дякую, друзі, всім, хто доєднався. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я радий, що вам цікаво дивитися саме у мене. Це круто. Робити щось цікаве, Роман. Посттравма. Ага. Ну, посттравма буде в 24-му році, хай знає, коли записувати не буду. Запишу так. Олівчиком, як то кажуть. Посттравма. 2024 рік. Восени десь. Ой, весною. Весною. О, через 8 хвилин офіційно вже старт буде. А, надіємося, у грустні. Не зрозумів. О, я пам'ятаю її. Ігорон, дякую за підтримочку, щиро. Дякую всім, друзі, хто підтримує донатиком. Це дуже-дуже важливо. Ну і ті, хто на Патреоні є, Buy Me a Coffee, і у нас є підписником в Ютубі спонсором. Будете підсвічуватися зеленим, як Рем і Ганзіп. There's stages there with musicians playing. There's food trucks. There's like human social games where you have to be like. Ганзіп, дякую. А тобі, Рем, дякую за провокацію Ганзіпа. Дякую. Hold on, what is a human social game? You know soccer table? You play We're soccer talking about tables, foosball. right? Foosball. Yeah, we call it foosball. Yeah. But in this case, you get stuffed into it. So you are like one of the soccer people in that table. You can't move. You just stand there, go left and right, and play soccer like that. What does Gamescom mean to you personally? Так, а що значить Gamescom для тебе? Я почала кар'єру в Gamescom 13 років тому. І мені дуже сподобалось. І зараз це супер бути круто в цьому, бачити всіх цих людей, спілкуватися з розробниками. Це класне місце. І останнє важливе запитання. Давай. Як німецько? Ага, окей. I think I could do that. Yeah, do it. Weltpremiere. Я думав, буде щось більше по типу Kugelschreiber. And thank you so much for helping me out today. Absolutely. Thank you for having me, Kyle. Have fun at Gamescom. Thank you. All right, cool. Now I too am an expert. Please enjoy. Eine Weltpremiere. Окей. Так, давай. Do you recognize these markings? Я впізнаю ці позначки. Вони старі. Можливо, це саме те величезне місце, яке було раніше. З міфів. Це не замок Сігми. Неверверсі, Саня, 50 ніч. Я пофіксив. Саш, дякую. Дуже приємно. Змусив себе через комзити.
Стінка на стінку. Мені нагадує це якийсь Total War на мінімалках. Базіс, привіт, вітаю тебе. Зараз подивимось. Вони ж спочатку роблять гру, а потім назву. Тодос не було ні сталкера, ні метро ще. Давно, до речі, в такий жанр гри не грав. Realms of Ruin. А, Warhammer! Блін, а я сказав якраз Total War якийсь на мінімалках. Прикольно. Окей. Warhammer Age of Sigmas. О, колда пішло, да? О, як так різко. Ігор, щиро вдячний за такий донат, дуже приємно. 1000, що чекаєш від Сталкера 2. Дякую, Ігор, по-перше, щиро вдячний за такий донат. По-перше, я чекаю Stalker 2, хоча б для цього. А по-друге, я чекаю геймплей. Бо якщо ми не побачимо геймплей, а просто трилер, я буду розчарований. Дрю 1022 фішками далі. Дрю, дякую, щиро вдячний за донатик. Супер підтримка, друзі, сьогодні я просто в шоці, я вам дуже вдячний. Компанія колди? Не знаю. Дельта Форс чорний. Боже, Дельта Форс, я пам'ятаю ще з дитинства, господи, це супер класно було. Таким темпом закриємо полосочку, ну було б супер круто. Супер круто. Я пам'ятаю, це ще старий Дельта Форс, капець. Ну, не знаю, чи вона зможе конкурувати. Але подивимось. Просто конкурувати з такими мастодонтами зараз важко буде. Ні. Цікаво 100%, тому що це Дельта Форс, блін. Welcome back to the Gamescom Opening Night Live 2023 pre-show where ще 2 хвилинки. are just flying by. ONL is about to begin with Alan Wake 2. Гензів, да, було діво, реагували колонки на звук. О. And things I was not permitted to talk about in the pre-show. Ми з Андрієм вчора якраз ностальгію трошечки вкинулися, якщо бачили подкаст минулий. Here is Homeworld 3. О, Homeworld, з дитинства пам'ятаю, я таки його не зміг пройти якісь місії тоді. Ну, малий був, не зрозумів як. Homeworld це цікаво. В космосі. Кльово. Я пам'ятаю, мені дуже сподобалася ця гра. Через цей репів спочатку стріма, а до чого тут це? Дім, дякую, радо, що сподобався подкаст з Андрієм. Намагаємося робити щось таке супер цікаве, ексклюзивне. Боже, як воно змінилося з того часу. Пам'ятаю, цей таранний фрегат був. На днях дали безкоштовну вепіку. Кого саме? Homeworld? Який саме? Рембрандт 278 челендж на закриття донатної смужки об'явлено відкритим. Рем, дякую. Такий провокатор. Я пішов просто в епіку зразу. Так, Homeworld виходить коли? Вішліст. Ага. В лютому 24-го. Gamescom Opening Night Live is now mere seconds away from starting. Homeworld Thank you so much for hanging out with me here on my incredibly cozy couch. Enjoy. Ну все, починається двіж. Так, магазин. Безкоштовні ігри, Black Book. До пік, мабуть, я провтикав Homeworld, да?
Футурист онлайн, ну супер. Перший ремастер. О, найс. Джеф Кіллі. В Epic Games я зараз не бачу Homeworld. А ну, гляну. Що значить 18+? Hello, Germany, and hello, everyone в Німеччині. around the world. I am Jeff Keighley, and welcome to the world's biggest in-person video game event, Gamescom 2023. Буде, все зрозуміло. Бачу, Homeworld Deserts of Now, this Harak. right here is kind of like the opening Все, ceremonies давайте for дивитися. Gamescom. It's a preview of this year's most anticipated games. We call it Opening Night Live. And over the next 2 hours, you'll get exclusive 2 години new looks буде. at titles like Call of Duty Офігеть. Modern Warfare 3, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, and Mortal Kombat 1. Блін, ну це ми знаємо, які ігри будуть. We're З going тих, to що kick він things назвав. off with the first new franchise in more than 2 decades from a legendary game studio. And to help us step into the vast world of STARFIELD. Ай, ладно, захочу Please Homeworld join пограти, me in придбаю. welcoming the Така вже. composer of the game, Міша, Ivan дякую, Sir, дякую. for a very special Майстри гарно зробили performance. татухи, дякую. Maestro. Так, ну давайте. Ух ти, Люксавір з людей Ікс. Да, Євгеній, може таке буде. Ні, я не знаю. Ну, за Джефом Кіллі таких трейлерів не було помічено на презентації. Камон, Старфілд щось буде показувати. Давай. Вони вирішили почати прям з епічного чогось. Ще й, блін, як же вони масштабно все це роблять, піаніста прям викликали, капець круто. Скільки там бабла вгрохали. Супер круто. Да, з козирі зайшли точно. 2 ногами увірвали. Блін, ну от завжди, коли Джеф Кіллі веде презентацію, вони супер круті. От просто супер круті. Порівнюючи ті презентації, які ми дивилися з вами до цього, ну, в цьому році, це тупо топ. І скільки отримають? Ну, звичайно. Ну, це супер круто, що у них ця індустрія розвинулась так і розвивається. Це класно. Я б хотів би у нас щось подібне бачити, хоча б там 1/5 від цього. Було б круто. Або щоб вони, приїхали в Україну, провели це капець, але тільки не при нинішній владі. Бо там, блін, розпілять стільки всього. Тому і не приїжджають, мабуть. Ну ви крейзі сьогодні, я в шоці, капець, у мене слів нема, дякую вам. Антип 1501 перевалили за половину. Дякую, Ганзів, супер, дякую тобі, прям. Не можу слів підібрати. Щиро вдячний вам за таку підтримочку. Да, людей зайшло супер багато. Дякую всім, хто долучився. Дякую всім, хто закидає донати. Дякую вам за вподобайки. Ставте вподобайки, це дуже важливо. О, починається презентація якраз. STARFIELD. Так. Ну, слухай, Віталій, хтось пише, хтось донатить. У кожного своя роль. Краще і так робити. Кумовство все нам. Якщо не вийде так підозрити дружину, поняв. Ну слухай, ну скажи, це все для розвитку української культури, ну блін. Ти ж не на півасік, правильно? Джойпан, дякую, дуже приємно, дякую, що дивитесь разом. Да, ролик, не геймплей. Все вірно. Це я вже просто заговорюсь. Да, зараз STARFIELD, Макс, зараз STARFIELD. Ну, я зараз вже не реагую на ці трейлери від STARFIELD або, наприклад, там від Stalker, якщо буде або ще щось, бо я вже хочу бачити геймплей. Бо запис вже дуже-дуже скоро, хочеться побачити геймплей. Ну, якщо презентація сьогодні 2 години,
не враховуючи, що було вже до цього, да? Тобто з 9 години треба врахувати до 11, то, мабуть, буде супер круто. Тобто вони будуть показувати і новенькі трейлери, і геймплей. Я думаю, зараз буде STARFIELD нам демонструвати геймплей. Невер, дякую тобі за підписочку на спонсорство. Ну, вересень 6, це ми знали. STARFIELD is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate you coming all the way for this. It's true, in just over a week, fans will start to play STARFIELD in early access on точно, Xbox ще ж PC. Well, I've been lucky enough to start 2 тижні playing it. STARFIELD почнеться, я вже й забув. Господи, як скоро. Yes, exactly. All right, well, guys. Okay. Thank you. Ага, ого. Thank you very much, guys. Really Про disappointing. GTA-шку? They're disappointing. That's just so disappointing. This is such a special night for so many developers. It's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Дрю 554. Really, it's just so Ну да, вибіг, блін, щось там кричав, таке. Дрю, дякую за підтримку. Щиро вдячний. До 30 на стрімі. Ні, на ігровому стрімі, ні-ні-ні, не підловиш мене. В такий момент приємно знати, що о, точно, в мене ж є геймпас, я STARFIELD. А, так я ж не STARFIELD закачав. Дивіться. Дивіться. А, ви не побачите зараз. Це так відображаються ярлики, до речі, чомусь з геймпасу. Все, виїбнувся і далі, давайте дивитися. Активісти, да-да-да. От крім Патреона ще тут. Дякую, дуже приємно. Дякую. Вітаю спонсорів в нашій когорті. Точно, дякую. Всі тепер зелені. Партія Z? О боже. Партія The Human. We have a lot to talk about with STARFIELD, but first of all, is this true? This is your first ever То time де Skyrim. This is my first Gamescom, and Та, це мій перший Gamescom. how great the crowd is here. І правильно сказали, що тут супер круто. Генеральний директор STARFIELD, да, я не встиг прочитати. О, чувак на інвалідному візку, нічого себе. Всі фанати, які сюди прийшли на цю конвенцію величезну. І це наша перша франшиза за 25 років, здається. Well, we all welcome you to Gamescom in Germany, and we're all very excited to step into this new world, STARFIELD, and next week early access. Set up people, why did you want to make this game, STARFIELD? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with the Elder Scrolls. Нам подобається створити ігри, де ми можемо дивитися світи, розвідувати їх. Where you could explore with complete freedom in the galaxy. В STARFIELD ви зможете повністю з розв'язаними руками все досліджувати. Блін, цікаво, як масштаб вони зробили. Реально такий класний і насичений чи ні? Кажи його тоненьким голосом. Та я не встигаю, блін. Sharing a little bit about the game, but I know there's a lot you want people to discover when they play it. What did you bring here to Так, розкажи нам трошечки про STARFIELD, але не все, бо люди самі будуть. Where we're actually showing the beginning of the game, Так, and you start out as a miner and you touch this artifact. Ми показали вам початок гри, ви стартуєте як майнер, типу. And then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then гра про те, що ви можете бути ким захочете. Ну, ясно. Let's talk a little bit about this adventure. I know, people have been wondering kind of what the main quest line is going to be after you create your character. Так, що там по подорожі та основні квести? On the internet this week created you, I think. Did you see that? Someone tweeted out a picture. They somehow figured out. I see a lot of things on the internet. I don't know. I'm not sure that's real. Well, the thing is, I think you could literally create, whoever you want, and then enroll yourself into this adventure. And tell us about sort of how the adventure starts, what we can expect. Well, you jump off. You're joining Constellation, which are the last kind of group of space explorers, like NASA meets Indiana Jones, searching for these artifacts. The story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here. Багато твістів може бути, грі не буде спойлерити. Story turned out and where it goes.
Ну, ніякої конкретики. Це дуже крутий досвід. Ти та твоя команда зробила дуже круто багато для цієї індустрії ігрової. Ми вже чекаємо пограти, дякую. Тодд Говард, дякую. Не можу дочекати, щоб ви вже пограли в гру. Дякую, Тодд. All right, well, tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Краще продавець консультант Скайріма. Ну, слухайте, якщо можна продати десяток разів, чи скільки там, Skyrim, то це про щось говорить. Ой, а це як Little Nightmares, третя частина? Я такі ігри, до речі, люблю, я би пограв з задоволенням. До речі, треба записатись 6 вересня. STARFIELD. Ну, дуже схоже на Little Nightmares. А якщо ще в коопі, прям супер-пупер. Я може навіть потім в форматі коротких відосів типу Shorts зроблю от по тим іграм, які мені сподобалися, якусь інформацію надибую, нарию і розповім. Думаю, прикольно теж буде. А скільки на зараз? 140? Воно наді мною 140, але воно може не оновилось. Який у нас рекорд трансляції сьогоднішньої? Да, Little Nightmares, як я вам казав. І це як коли, як Little Nightmares 3. Ну, очевидно було. Але без дати, да? Поки. В 2024-му колись. Круто. 148 було навіть, нічого себе. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first two games, so for us it was definitely the best place. Блін, тоді треба буде пройти перші і другу частини, якщо ви не бачили. Про Starfield не знаю, може ще будуть. Так, ми бачили два характери. Можете про них трошки розповісти? Так, звичайно, всім привіт. Рада тут бачити вас всіх. У нас є два персонажі. А, можна грати вдвох. В синглплеєрі. В кооперативі можна грати вдвох, прикольно. Те, що я вам казав. Класно. Локації різні. Можеш розповісти про них? Ага, вони втрапили в якесь місце. Виживають від небезпеки, ясно. І їм потрібно знайти вихід звідти. Ну, у 2024 році буде тільки. Класно, мені сподобалося. Nightmares 3, задоволення пограв би. 18:30. А мейкап, може, або освітлення, така історія. The Sounds of Nightmares. Ось 6 епізодів. А це якась міні-серіальчик якийсь? And we hope that our fans are going to enjoy it. Awesome. All right, well, we're very excited to learn more. Thank you, Lucas and Corley. Thank you, Jeff. Little Nightmares 3. SKOL. Круто. SKOL. Next, it is rare when a new studio reveals footage that takes over the internet. Андрій, дякую. Будемо штани тримати дуже сильно. З такою допомогою, як сьогодні від вас, друзі, це точно не підтяжки вже можна, а ремінь надягати. Дякую вам, друзі, за підтримку. Скільки за годин це буде тривати? Ну, начебто 2 години. Зараз ВІКІНГ, друзі. Хто там ВІКІНГ? Очікував? А звідки ти співаєш?
Якби я хотів, щоб Ghost of Tsushima був на ПК. Я жах який. Ладно, прогрузив. Задницю він точно не співає, бо він на ній сидить. Да, може і не хочу того знати, це точно. Ну, Вуконг, як я бачив до цього, виглядав реально прикольно. Зараз виглядає теж прикольно. Дали. А голову ти добре не забув, да, щоденник забув. Отак Х'юма не підсів на соус ігри. Після Remnant я прям тепер чекаю всі ці ігри. Клан Секіро, не знаю. Ну, слухайте, виглядає дуже прикольно. Механіки зараз демонструють різні бойові. Ну, звук цієї макаки дуже смішний. Ну, там не макака, звісно, ну, ви зрозуміли. Бібізянки. А коли дата яка? Друзі, хто ще не протиснув вподобайку, будь ласка, протисніть. Це супер дуже важливо, особливо зараз на таких стрімах. Вам не складно, а мені дуже приємно і дуже корисно для каналу, щоб він пушився далі. Тож, будь ласка, не натисніть, якщо не натиснули. Дум якийсь. Оцифроване Брюс Лі. О боже. Так це ж не слешер. П'ять разів натисну. Дякую. Oh, yes. Ну, я думаю, очевидно, що ми будемо це грати, да? Killing Floor. Ну, виглядає епічненько. Але коли виходить, не ясно. Записуємо тобі. Killing Floor 3. 2024-му. Біолабораторія України на думку росіян, да. Зараз дізнаємось, друзі. Ставка на Age of Empires та цивілізацію. Ну, я з чатика дивлюся, вашу інфу. Блін, у нас онлайн сьогодні прям супер круто. Дякую всім, хто доєднується. Дякую всім за буферизацію. Ну, тут нічого не зроблю. Не знаю, чого воно так. У нас всього-навсього Full HD. І за вашу активність в чаті. Дякую. Хтось пише Total War. Зроби історію... Ага. Age of Empires 4 частина. Anniversary Edition. Вже є на Xbox. Щось якось тихо, да? Чи нормально?
What a great surprise. Да, трейлер був. Та невже четверта епоха імперії? Award-winning game on PC is now available on Xbox consoles today. That's right. Ну, Міша, ні, воно так не працює. Для вас сьогодні ще один сюрприз. The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. який робив 30 спартанців, що ще? Please give a warm welcome to the Давайте привітаємо його. Зак Снайдер. Мощно. Ох, там бабла дали, йопти. Ти що? Ну, от РТС ти хотів, Рем, будь ласка, епоха імперії тобі четверте. Rebel Moon. Це якийсь фільмецький, реклама фільму. I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks Gamescom. Всім привіт, дякую Gamescom. Як справи, друзі? This is awesome. Це дуже круто. Wow. Клас. What a great crowd. It's insane. Now, great to have you here. I know you've been a gamer for your whole life. Yeah, I've been a gamer, and Я був геймер, я... The idea of coming to Gamescom was like, that blew my mind. А ідея споєднати фільми в Gamescom в ігровому – це супер круто. І це дуже круто, що я зможу розповісти про свій новий проєкт. Може, щось навіть покажемо вам, не знаю. О, ми класно подивилися. Okay, well, let's kind of roll it back though, because I want to talk about this IP. Давай трошки повернемося назад і розповісти трошки про що тут все. But what was the original inspiration? Яка в тебе, що тебе надихало для створення цього нового світу? Fan of, team building movies, Dirty Dozen, Magnificent Seven, and also I was a huge fan of this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal. Фентезійного журналу Heavy Metal. And I really loved like how intense it was and how Коротше, ну типу, що його надихало, які фільми, які обкладинки, журнали, таке інше. I thought, this is a chance, and my awesome partners at Netflix were like, go do it, and so I got a chance to make this movie. And you've got Ні, це, скоріш за все, Netflix заплатив. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot. Якщо знак Снайдер, я не думаю, що буде супер багато повісточок, як ви пишете. Дуже і мало ймовірно. And you'll see her just kicking ass through the entire film, so it's fun. And what I love about, you'll see it in just seconds, but there's even more than just the films. Скоро побачимо, є дещо більше. I know you're kind of expanding on the films with a whole universe of things that are going to be, narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store. Yeah, we're also Яка історія фільму? that we're making a video game. Ми також робимо відеоігру. And the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. It takes place like right after the events of the two movies. Я так розумію, ігра робиться по фільму. Фільмом якимось. Super Evil Megacorp. Це фірма. Лор, коротше, буде і фільм, і гра. And then go on missions, and it's like 1 and 2 players in a co-op, and it's crazy. But we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game, so it's really fun, and that's coming. So keep your eye out for more. All right, well, we love it. The films, the game, and more. But let's roll it back to the movie, because we are going to get a first look now at this incredible film, part 1 and part 2, right? Yep. So this little trailer we put together, a little tease of the universe. So I hope you guys enjoy it. Так, сподобається трейлер, вам сподобається. Давайте подивимось. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Snyder, everybody. Два фільми і гра. Хто осилив Снайдерка DC? Здається, я дивився, якщо ти маєш на увазі Супермена. Netflix Games. Do you know the story of the Princess Issa? Ти знаєш історію про принцесу Іса? In myth she was в квадратику, да?
It was said this child would stop the madness of war. Сказали, що дитина зупинить божевілля війни. That she was to usher in a new age of peace and compassion. Повинен був настати новий вік миру. I was given memories of a world I will never see. Loyalty to a king I cannot serve. Лояльність королю, до якого я не зможу служити. Love for a child І любов до дитини, I could not save. яку я не зможу врятувати. What do you think they want? Як ти думаєш, що вони хочуть? Все. I found her. Я знайшов її. SKOL Giver. Сильна жінка, да? Child of war. I was taught that love is weakness. Любов – це слабкість. Що за Вархаммер, блін? There is a difference between justice and revenge. І звіздні війни. Зоряні війни. Звіздні війни, блін. Я взагалі нікого не впізнаю з акторів. А, ні, ну цього темношкірого. Тихо, один момент. I do love this part. Hold on. I don't want no trouble. Ми не хочемо проблем. To bring any. Ми їх сюди не принесемо. Ми готові. You and I both know fear. Ти і я не маємо страху. Let's show Mad them Max. we're not afraid. Тож нам не потрібно боятися. Let's show them we're more than the shackles that bind us. Ну да, я епік як у Снайдера, але щось... Мені здається, є якийсь подвох. A king is a man, and a man can fail. But a myth is indestructible. Коротше, сильна жінка, яка врятує світ, я поняв. Час прийшов. Захищайте один одного. Не жалійте їх. Коротше, хочуть виїхати на Снайдері, я думаю. Who among you is willing to die for what you believe? Хто з вас помре за те, що вірить? Rebel Moon. Я розумію, типу, сильна жінка, якщо ми говоримо, це Лара Крофт, це навіть в Horizon, що там ще є? Hellblade Senua, це дуже класно пояснюється. А так. Ну, ладно. Воно є, воно існує, і Бог з ним. That looks insane. I cannot wait to play that game. Да, дуже хочу зіграти цю гру. Рухаємося далі. А тепер рухаємося до того, що ми дуже довго чекали. It's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new open world Crimson action Desert. adventure from Pearl Abyss in South Korea. Well, that changes tonight because the team has prepared a very Команда special приготувала gameplay update дуже крутий трейлер з апдейтом геймплею. You're at Gamescom. Enjoy. Вперше на Gamescom. Мені це зараз дуже нагадує For Honor. А вже не нагадує. А зараз нагадує. А зараз не нагадує. Зараз це мені Assassin's Creed нагадує. До речі, навіть Вальгаллу. Дуже схожі пейзажі такі. Але, блін, це знову Open World. Ну де цей час знайти для гри? Знайти козу, серйозно, ну окей. Ні, Відьмака, да, очевидно, що дуже нагадує. Що за куколд? Відьмак і Black Desert, да?
Якщо тут є кооп, окей. Якщо немає, явно не моя історія буде. Прикольно. Боже, скільки вони всього тут намішали, жесть. Тут намішано просто стільки механік з різних ігор, жестяк. Тут тобі, блін, і секіру, і ще щось просто капець. А це вже якийсь Returnal середньовічний. Ну, до речі, я і... Ну, Target System це нормально мені, на мене. QTE-шки є, да? Боже, що це за відсилка на Atomic Heart? Тростяний диявол? Чи рід це не тростник, я вже не пам'ятаю. Офігеть. Просто, блін, Міша. Такий вінігрет. Да, Ганзів, це точно. Намішали прям. Я не знаю, як воно, типу, в грі буде, може і окей, але поки що тут... Crimson Desert, запишу на олівець. Ні, спробувати цікаво. Payday? В Payday 3 є певна місія спеціальна. Ага. Ну, на Payday мені абсолютно чхати, чесно кажучи, але давайте глянемо, може комусь з вас подобається. Комусь Payday подобається. Бо друге ми щось пограли, мені не зайшло. Payday навіть не Left 4 Dead, в смысле, що ти маєш на увазі? Payday це Ready or Not, тільки навпаки. Тільки більш шутер. Не тактичний. Ну, виглядає, чесно кажучи, не дуже. Типу, 4 супергерої майже вбивають всіх, графіка так собі. Не знаю, в чому суть. Не хочу бути суб'єктивним, тому скажу, що не моя історія, але ну кому як. Я запишу, типу, що вона є 21 вересня. Assassin's Creed Mirage? Щось якось швидко вони скіпнулись на нього. قضيت الكثير من طفولتي في هذه الشوارع. Сталкера не було ще. Да, Assassin's Creed Mirage. Ну я ж кажу, графіка зараз виглядає не дуже. Мені реально не дуже подобається в Mirage, яку графіку завезли. Мені завжди подобалось це місце. Принц Персі. Нехай я потрібно проникнути в дім, щось там зробити. Скіпнули, не подобалось. Це від... Знайти спогади і щось там ще було. Ну зараз це про Assassin's Creed прям от перший. Прям перший. І ось я. Врятувати це місце. Місто. Короче, почтіть канон. Скажімо так, зараз це.
Мій ніж не для невинних. З графоном в натурі я ж кажу, що супер біда якась, я не знаю. Давай завершимо все це. Ні, типу, перше джерело окей, я тільки за, але що з графоном? Слухайте, мені одному здається, що графон слабкий чи ні? От напишіть прямо зараз, от мені цікаво. 5 вересня. Ой, жовтня. There you have it, Assassin's Creed Mirage, which marks a return to the Middle East for the series, offering an immersive and authentic experience featuring full Arabic voice Тренд 5, acting. от, да, тренд, до речі, цікаво. Transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game releases. Слабкий, що капець, Now да. I'd like to introduce you to our co-host tonight for ONL. Please welcome Jasmine. Hello, Jasmine. Ми коли дивилися презентацію, де демонстрували... Бо що ти кричиш? Дай я з людьми поспілкуюсь. Коли ми дивилися якусь презентацію, де було Assassin's Creed Mirage і ще Assassin's Creed у VR, так слухайте, для VR у графоні там був, ну ясно, що не такий, як навіть у Міражі, але вони сприймаються в VR краще. Ну, я не бачу зараз реального сенсу грати в Assassin's Creed Mirage, тільки щоб для фанатів, які задовбали, що типу Assassin's Creed це якийсь конвейер, і взагалі, от, наприклад, Assassin's Creed Valhalla, багато хто казав, ну це вже не Assassin's Creed взагалі. З чим я згоден? Це взагалі інша гра, Assassin's Creed Valhalla. Ну, мені сподобалось, бо я просто тематику Скандинаві дуже люблю. От, і мені ця гра зайшла. А тут що з графоном, блін? Боже, всередині серії вони таку графу класно підвезли тоді до Assassin's Creed. Що зараз, я не знаю. Вони говорили, що Міраж буде на двіжку Вальгалли, і спочатку це мало бути просто DLC до Вальгалли, але потім вирішили окремо. Ну, поки що виглядає дуже не дуже. Подивимось, якщо що вона буде з якимись нереальними вимогами і не оптимізована, то я не знаю. У всіх новинах графа так собі. Так, а смисл підтримати зі слабкими картами? Робіть просто мінімальне налаштування, якісь доступні, і все, в чому проблема. Це юбіки, там ще цікавіше на релізі може бути. Just join the conversation by using the hashtag Gamescom2023 online. Plus, Unity був красивіше, да, згоден. Зроблять краще графон, не потягнуть консолі. Чого? Консолі нинішнього покоління потягнуть. У нас, до речі, вже 173. Нічого собі, супер. Дякую, друзі, всім дякую вам за підтримочку. Дякую, що дивитеся разом зі мною, радий знати, що актуально. І якщо не прожали ще вподобайку, прямо зараз прожміть, будь ласка, це супер допоможе, повірте мені, просувати український контент. Може, коли вийду, буде кращим, я сподіваюся. Рембрандт 45 дую про вподобайки, підписочки і Діскорд канал. Особливо про Діскорд канал. Там ми збираємось, щоб пограти в кооперативні ігри. Рем, дякую. В описі під відео. Да, дякую, Рем. Реально, не забувайте про Діскорд канал. Ми там збираємося. Тейкен. І граємо в різні цікаві ігри. В кооперативі. Вибачте, в іншому браузері вже запустилось те, що не потрібно. Ну, я не знаю, про що вони говорять зараз. Tekken 8. Ну, я маю на увазі прямо в подробицях. Глеб, дякую щиро за доєднання до спонсорства YouTube. すごい臨場感のあるベテランからニューカマーまで楽しめるようなそういう新しいモードをちょっと今日はお見せしたいなと思います。Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and він перекладає. players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story. Наші когорти прибули. Да. Дякую. Дякую, що, друзі, долучаєтесь до спонсорства YouTube, дякую, що долучаєтесь до Патреона або Buy Me a Coffee. І дякую за те, що долучаєтесь до донатів. Це супер підтримує канал. Супер підтримує канал, ви навіть не уявляєте як. Тож дякую всім вам. Ну і про вподобайки теж не забувайте, це теж велика допомога. Кому то Tekken потрібен, якщо Mortal Kombat є, ну, слухай, тим, хто грає в Tekken. Давайте подивимось новенький трейлер. Ох, а що таке? Такі мускулинні, білі мужики накачані, сильні.
Хіба так можна зараз? Going somewhere? Кудись ідеш? Сексуалізація жінок. Ай-яй-яй. Не по-європейськи. От за що я люблю східні ігри. Гачимучі Тейкен. А він майже сказав зараз гачимучі. На шкірі трансгендера, да. Ігор провокатор. Дякую, Ігор. Du im Sparring gegen mich antreten? Йошімі готовий до битви. Новий синглплеєрний мод. Можна грати одному. Аркадні квести. Харизматичні персонажі. Все буде моїм. Сховай це. Що зроблено, те зроблено. Бриті пахли. Да. Ой, ведмідь! А чупокати когось будеш? А, це ж нормальна гра. Да. Чого мало геймплею? Нормально, ролики непогані. Тут ігор повинно бути де хріналіон. 2 години. Ні, Жека, ті навушники чисто для кадру, вони не суперзручні. Брались для антуражу. В січні буде Tekken 8. 161. You guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Це японська гра, чи поки ти бити веде, Ден, о, колда, давай. Modern Warfare 3, Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. По-перше, круто, Джеф, бути тут. Modern Warfare 3 this year is Третя колда – це... We're shipping 16 multiplayer maps. У нас 16 мап для мультиплеєрів. These maps have been modernized with new Вони gameplay. модернізовані від колди 2, Modern Warfare 2. This is our largest Зомбаки теж будуть. Yeah. This is our largest zombies offering ever, and for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. And of course, this year we are bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign. Також будуть певні інновації, нововведення. Так, що у нас там з компанії, Шелбі? I know is going to factor into this. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline? What can we expect from the campaign? Яка там історія взагалі? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, Вперше для we're Call of doing Duty a direct sequel. Ми робимо Modern сиквел. Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is cold. He is calculated. Ну, Макаров антагоніст, ми так знаємо. The world to the brink of war, but not if Task Force 141 has anything to say about it. So we are Блін, колда дуже дорога, 2,5 чи 3,5 тисячі гривень. All right, well, we are going to see a playthrough of a campaign level, but first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? Ну просто хочеться, знаєте, чому пограти? Тому що там можна наказати росіян теж. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign that's going to allow players to interact with that story like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player-directed. They allow the option to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, Сталкер може бути в кінці, можливо. go in quiet, you can Можна по стелсу проходити. complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there. But if you Ага, want to go in loud, можна по стелсу проходити, можна не по strap стелсу. on armor plates, you can go and hit the enemy head on, and open combat missions will support. Ех, треба накопичити бабулєсік, щоб в колду потім пограти, бо варто її спробувати. Варто. You can even use your favorite kill Як мінімум, тому що там є No Russian. Now, open combat missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love.
And tonight we want to show you an exclusive first look at one of these epic cinematic missions. Okay, set it up for a show. Зараз буде ексклюзивний контент ще. Start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Ага, зараз ми побачимо, як буде виглядати саме перший рівень. Operation 627. Операція 627, 627. Gamescom first. Thanks, guys. Ну, давайте дивитися, що нам привнесуть. Те, що ми в грі побачимо. Чи, може, це вже демонстрували, я не пам'ятаю. А, ну я це бачив, здається. Або частинку цього бачив. Ні, мабуть, не бачив. Там так деталь. Ні, ну це все прикольно. Я хотів більше геймплею. Бо кінематографічні ролики я дуже полюбляю, особливо з того я фапав, як роблять їх Блізарди, що по World of Warcraft, що по StarCraft. Та, в принципі, і не Блізарди, і по Warhammer ролики класні. Але, ну, це ж геймплей потрібно подивитися ще. В колді перед релізом буде відкрита бета. Прикольно. Але ж це, мабуть, буде мультиплеєр. Про Skull and Bones тут нічого не було. Якщо ти маєш на увазі саме на презентації. Вальдар, дякую за підтримку, героям слава. Слава Україні. На 173 людини я бачу. Це типу більше, ніж до цього, чи вже було 180? Дякую, друзі, за такий шалений онлайн. Дуже приємно. Дуже приємно. Дякую. Радий, що подобається презентація, радий, що дивитеся разом зі мною. Це супер круто. Ось і починається. Операція 627, Альфа Тім. Море Костов'ян, чи я неправильно прочитав. Щось в мене з зором вже не дуже. 176, так? А, ні, я мультиплеєр Сергій вже давно не граю, мене не вставляє. Я вже дуже старий для цього лайна. Я по сінглам, по кооперативам. Юбіки мене на бетку черепів прийняли. Прикольно. Вітаю. Ну це ми бачили, я це бачив. А що ми рятуємо Макарова? Так це старість називається. Да, друже. Коли ти вже хочеш довести, що ти крутий в реальному житті, а не в іграх. Максимальний онлайн був 178. Прикольно. Або я потім гляну по статистиці, до речі. Чого колда така дорога, ви можете мені пояснити? Нічого ж нового вони такого не приносять. Типу тому, що бренд? Дід Human. Ну, немножко дедушка есть. Ископаємо. Ні. Дивись, є молоді, а є досвідчені. От ти досвідчений. Навіть старі частини дороги. Да, я знаю. Регіональні цінема? Можливо, да. Да. Згоден. В код 2 рятували Прайса. Час Lineage 2 минуло, ми якраз вчора про Lineage згадували. Не старий, а вінтажний. Добре, гарно відповідь, треба запам'ятати. Хорошо. Ви згадував, я грав. Ну, бачиш. До діда ще гарцювати, особливо мені вже шкода твоє майбутнього зятя, або тих, що навіть на... Ну слухайте, тоді планка в моєї доньки буде висока, це нормальна історія, так і повинно бути.
Свіч, да, рем, да, є така штука. Раритет теж підходить. 74 онлайн, супер круто. Дякую, друзі, всім, хто в онлайні зараз. Дуже вам вдячний. Протисніть подобайку прямо зараз, якщо ще не протиснули. Це прям супер важливо, будь ласка. Це супер-супер допоможе каналу і розвитку українського контенту. Бум! What the fuck, что делается, что делается? Укропы напали на Кремль. Ну да, російською там зараз озвучка. Спасайте Путина, Путина спасайте. Тебе Тайлер тережить. А на Тайлера там мені байдуже. Антикваріат це вже за 50. Ну ви там розберіться між собою. Цю звичку вирухати. Альфа в тунелі. Ні. Ну да, вони так більш докладно цей геймплей демонструють, бо я бачу в трейлері набагато менше того. Після сьогоднішнього шорту він ще хлопчик, тільки брати. Це ти про що, Женя, не зрозумів? Це геймплей. Передай жене, пусть синюю приору за меня просит. Почався двіж. А що спину ніхто не прикриває? Ну, а як тут на максималки пройти на максимальній складності? Тут же ж 1-2 постріли, ти здох. Якось дивно це виглядає. А, прошу, здівайся на DVR. Супер круто, Женя, коли в будь-якому віці можна радіти як дитина. Це багато людей цього позбавлені, до речі. Тож. Ванільна гра? Да ні, це тут просто складність, мабуть, якась, ну, типу, не максимальна. Це зараз просто демонстрація геймплею. Ну от зараз цінематік, здається, пішов. Бо ФПС просіли одразу до 30. Угу. 10 листопада. You can stay tuned for more Modern Warfare 3 details and gameplay when Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th. And jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off on October 6th. Ще більше буде деталі пізніше. We have so much more to share with you, but first, here's an update on Nightingale, the new shared world survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. In-game footage. Wilds await.
And so too Nightingale. Вони не позбавлені. Думаю, що вони дорослі? Може і так. Sequestered, struck by woe and lacking supplies. The question becomes, wilt thou be a survivor? Ну, повинен бути сталкач. Подивимось. Сашок 50, ми дякуємо за гарний український контент. Після початку війни почав шукати гарних україномовних авторів, стримерів. Тумана одразу добавив і підписався. Дякую. Сашок, дякую тобі за підтримочку і дякую за такі теплі слова. Чесно кажучи, після такого ажіотажу і по онлайну, і по вподобайкам, по активному чату, по донатам, тим паче, хочеться далі працювати і творити. Тож я вам всім вдячний за таку підтримку. І дякую, Сашок, ще раз за донат. Let my words steer your steps. Нетгейл. О, навіть ранній доступ буде у лютому. Так, тепер геймплейчик, да? Чи є? Ні. Це вже інший проєкт. Рем, дякую, що був. Гарного вечора. The astral realm is Lilith's home. One way back is to restore the forbidden primal. She will utilize the power of the four primals and attempt to cast open the gates once more. You can tell primal beasts were weapons created by astrals. Their powers are capable of untold destruction. Руслан, набридло робити новини по залізу. І ігрові теж. I sense something, but I can't put a finger on what. That doesn't look right from up here. No. Feels like overkill for a glory. Може повернусь до цього колись, але великі затрати по часу, монтажу і іншому, і профіта майже немає, нема сенсу. But fate set in motion can't be stopped. Deliver us from grief and sacrifice. Fulfill my salvation. Блін, треба, щоб хоча б одна гра анімешна у нас була на каналі. Як вам така ідея? Да, Сашок, я повністю тебе розумію. Тоді був час, не було грошей, тепер навпаки, да? Greenball Fantasy Relic. В лютому. Дивився я тебе ще повномасштабно, коли в тобі ще жив маленький Малорос, а він і в мені зараз живе. А це що за хрінь? And she is conflicted about how to win this ever war. But that's all I can say. Let's take a look at the game. It's out today. Jack. Я як таку акторку, до речі, навіть не знаю. Вперше бачу. О, боже, знову якийсь репчик під якусь таку гру. Як цей був. Боже, забув, як гра це називалась. Так. Наразі, коли грає реп в якихось епічних іграх, це вже ідентифікатор якоїсь херні. Не знаю, чому так воно працює. Ну воно взагалі не клеїться, ну капець, ну навіщо?
Воно щось таке дуже дивне. От я зараз трек слухаю, я нікого не хочу образити, ні в жанрах, ні в чому. Але от слухаєш цю музику, дивишся на цей трейлер, і тобі здається, що для розумово відсталих, як мінімум, трек. That was Immortals of Avium, which is out today. And next up, we're going to step into the world of the Hoyoverse. And I am here with Jenyu Lee, the producer of Zenless Zone Zero. Jenyu, welcome to Gamescom. It's great to have you here. Thank you. Yes. Fantastic. It's a great honor to have you here. We've been very excited to hear more about ZZZ, the next game in the Hoyoverse. Can you tell us a little about what you brought to Gamescom? Можете розповісти, про що ця гра? 非常荣幸今天来到 Gamescom 这个舞台，并且给大家带来了我们的作品《绝区零》，是一款都市幻想类的 ARPG 游戏。 I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy APRG. Я, Слон, до речі, я теж не проти репу, типу, я абсолютно нормально до цього відношусь, до різних жанрів, ну, типу, міломан, але тут воно звучало ще тупо. So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们新制作的战斗机制和我们新的都市交互系统，希望大家喜欢。So we've brought a trailer with us, and it Так, shows you ми зараз вам піднесемо трейлер гри. that we've been working on, and also some of the dynamics of the game. I hope you like it. Excellent. Thank you very much. Here you go. Brand new trailer for Zenless Zone Zero at Gamescom. Да, Рем, згоден. Hoyoverse. Да, інтерком є таке. Ну, слухай, цікаво. Різні проекти цікаво. 186, клас. Дякую, друзі, всім. Про вподобайки тільки, будь ласка, не забувайте. Ті, хто зараз долучився, чи не поставив, поставте. Це дуже допомагає просувати стрім. Не знаю. Чи це ті, хто створив Геншин. Я зараз не розумію, що я дивлюсь. 189. Всім дякую, друзі, за онлайн. Дякую. Дякую за активний чат, дякую за вподобайки, дякую за ваш онлайн, дякую за донати, дякую за підписки на спонсорство YouTube, Patreon, Бам'якофі. Дякую вам всім. Це дуже сильно допомагає підтримувати, розвивати український YouTube і українську культуру. Hoyoverse розраби Геншина. Супер. Геншин і Хонкай. Дякую за деталі. Ну, як завжди, специфічна історія для східних розробників. Grand journey, and today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. Interstellar? Okay. The Law Fu's reconstruction efforts are ready for inspection, General Fu Xuan. Медична. The Riparian Commission Starscape Haven is back to full capacity. Allowing Jing Wen to serve as a military instructor was a wise decision. The troops' morale is sky high, and the Realm Keeping Commission has completed repairs. Таке враження, що я зараз з Сашою Гарсіном в чаті VR знаходжусь і дивлюсь, коли ми подкаст для вас зробили на айтішному каналі Human WASD з приводу порівнянь Піку 4 VR около Quest 2. У мене саме така асоціація.
Mind blow. Прийді, якщо правильно прочитав свій нік. Привіт. Ні, постав краще, не було ніякої інформації. Тобі нема куди тікати. We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary, and the game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water. Невер, так це нормальна історія, у кожного ж свій смак. Concert series coming, hopefully, to a city near you. Багато аніме? Та ні, просто підряд було. Ну і у них багато матеріалу, от вони і показують, чому ні. Якби так показали STARFIELD, теж було б круто, а не просто трейлер. Я навіть коментів. Це ти про що, Сашок? Дякую. Щоб сильно не скучав зараз. Слон, дякую за підтримочку. Не скучаю, ну, такий контент, все нормально. Дякую за підтримочку, щиро. Хто тут Геншин гукав, да. Я, до речі, якось Геншин починав, щось, здається, пограв годинку чи десь так. Ну, такий релаксуючий наче проєкт. Я не знаю, це, мабуть, треба залипати там по години 4 на день. Але, ну, я для себе не викупив цю історію. Вона, типу, не цепанула мене з самого початку. 190, супер. Дякую, друзі, всі, хто долучається, хто долучився вже давно. Дякую за підтримочку. Ті, хто новенькі, друзі, не забудьте протиснути вподобайку. Ті, хто взагалі не підписані, підписуйтесь. Бо у нас стріми майже кожен день. Шорти я прикольно роблю, щоб вам настрій підіймати. І ми проходимо різні ігри в кооперативчику, на стрімчиках, не на стрімчиках. Тож буде дуже прикольно. І доєднуйтесь в Discord. В Discord ми збираємося в паті в різні ігри і на стрімах, і поза стрімами. Посилання вам закинув якраз зараз в Discord. Так, до речі, я якось робив затравочку, що в тебе втягнули в якусь гру і чекати на цьому геймсконі. Не пам'ятаю, чи на цьому. Вони це взагалі, здається, презентують 30-го чи раніше. Я цю гру, до речі, чекаю. Не буду поки що з Качока казати. Давайте зачекаємо, добре? Бо там ембарго. Lords of the Fallen. Оце так, я чекаю. Зараз давайте подивимося, потім я відповім. Бо я дуже чекаю цю гру. Yet I offer you something they will not. A choice. After all the time mankind have had to shape their own destiny. See what they have made of it. War, greed, hatred. Антон, привіт. Suffering. Софія, зрозумів. Нове метро, ну, на презентації не знаю, але 4-те метро було б круто, щоб побачити вже десь. Хоча б декілька секунд було б круто. Да, годнота під'їхала. Це супер класно виглядає гра. Ну от Лабіб, те, що я казав. Дуже багато часу на Геншин потрібно. А чого тільки на ПК? 13-го, да? 13 жовтня? Якщо буде світло взагалі в Україні. Сонік, поцінувачі, це для вас. А якщо є крос-платформа, то легко граємо із людьми от на Xboxах, не тільки, так що... Або крос-платформа мається на увазі, ну, типу, крос-платформа як на ПК, типу, там Steam Epic, так і Xbox. Human, я чув українську гру від наших розробників в стилі кіберпанку, назви не пам'ятаю, але сидить козак на ходячому танку. Да, я забув теж.
як вона називається. Але в стилі кіберпанку є ще одна гра. Я про неї робив декілька відосиків в шортс. Ремастер про інфи про мастер першого Відьмака не було. І анонс 6 GTA теж. Wars of the Fallen, да, це Souls-like. Ні, про Соніка казали ще на початку, про Сєгу казали. Тому очікувано було. Жанри, які граємо. Різні абсолютно жанри. Можеш на каналі подивитися, які ігри є, в коопі, не в коопі, абсолютно різні. Тим прикольно. У нас, з точки зору нашої ком'юніті, у нас дуже багато різних ігор кооперативних грається. Тобто ми не циклимось на якісь одні чи дві, у нас там просто дуже багато. Подивись, буде дуже цікаво. Або в Діскорді глянь, або на каналі. Ні, Софія, я зрозумів. Я кажу, що просто казали до цього, тому мене саме це не здивувало. Hello again. It's so amazing being here at Gamescom with all the game devs, publishers, and of course, the fans. Gamescom is the world's largest video game event. Just check out this footage from last year. There are so many opportunities to celebrate games and connect with your fellow friends. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like this. Now I'm here with Mochi Dragon, Rainbow Raven, О, косплеєри приїхали. Щось вони якісь замучені. А останнє взагалі на якогось транса схоже. Mochi Dragon, can you tell me how you choose a character to cosplay? For me, there are three things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, do I enjoy the character design? And the third one is, does it have a little challenge in the cosplay making progress? Like sewing a corset like my princess has here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of these awesome games in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the producers of the indie games, like having четвертий реально, наче як мужик чи ні? Thank you so much for sharing your costumes with us, and I wish you a great and wonderful Gamescom. Thank you. Applause. Все? Таке. 200 глядачів. Ух, круто, друзі. Я вам всім щиро дякую. Це дуже круто. Радий, що ви завітали, це дуже приємно. Так. То в турі був чувак, да? Чувак, який нарядився... О, ладно. Twitter, Twitch, and be sure to use the Gamescom hashtag 2023. Thank you so much, and back to you, Jeff. Thank you, Jasmine. It's great to have you here. All right, right now we've got a first look at the First Descendant, a next-generation action from Nexon. The cross-play open beta is going to be Я думав, до речі, пограти бетку тоді, але щось з часом не вийшло, здається. Наче виглядала вона непогано. Ми повинні слідувати волі наших предків. Ух ти, Нексон з логотипом, наче як українського флагу. Прикольно. Вони виходили, щоб зробити перебивку між трейлерами і геймплеями. Косплей немає вервона. That's so cool! Countless descendants have shed blood to protect the sanctity of this great place.
Despite their efforts, humanity is still at risk of extinction. And you are the only chance we have. А ти єдиний шанс, який в нас є. То, а ти що? Це типу Destiny? Легатос, дякую, приємно чути. Тут великий ходун. Геймплей за жінку тут демонструють, тому що це вам розробники, які зробили, ну, от, скажімо так, сексуалізовані форми, як завжди. Ну, як раніше завжди було, тому... The First Descendant. Descendant. Коли? В смислі? В 25-му році? Hello? Не буду навіть записувати. Hi. How's Surface World? Good. Everything's fine. Ух ти. Great. Оце щось цікаве повинно бути. Tired, but in Як a ти? good way. Сабнаутіка чи що? Busy. Unitrench is still Unitrench. I'm worried. Я хвилююся за тебе. I heard there was a storm Я чув, що там якийсь шторм. Я ж казав тобі, I still need time. Мені просто потрібно ще трошки часу. Час для чого, Стен? Because as far as I can see, you're just treading water. We're upping the extraction rate. Maximum output. 19-25 вересня, тоді цікаво. You're not the only one who's suffering. I need you with me here, now. Я хочу, щоб ти був тут поруч, не страждав. Я буду. Я обіцяю тобі. Under the Waves. Ну, якщо тут підвезуть якусь прикольну сюжет, то супер. Це ті трейлер, що ми бачили. Да, це от прям сюжетка якась повинна бути. Канціп, дякую. О, техаська різанина. Опа-па! Ви це бачили? Ви ж це бачили, правда? Одразу чат оживився. О, майки. Якщо майки, то зараз будуть і сталкач. О, Форт Соліс. До речі, друзі, Форт Соліс завтра нас буде з вами на стрімі. О 6 годині вечора стартую, тож долучайтесь, буде дуже круто. Oh my God, look at these people. You guys are insane! We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is... Прикольно, що вони розповідають про гру сьогодні, гра сьогодні вже вийшла. Антон, можна буде подивитися в записі. ...is unraveling the mystery of Fort Solace, and you're going to do that by discovering these characters and learning about their stories, and that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game made by a pretty small team. Це незалежна гра, яка розроблена маленькою командою. 10 людей, 2 роки. Ніяких затримок. Ми дуже хочемо з вами поділитися грою. Ну, він з козирів зайшов. 10 людей, 2 роки і без перенесень ігор. Панч такий для AAA проєктів. Of in this day and age. It's a real thrill. And an amazing cast for an independent game. Juliet, this is, we know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game. Це перша для мене відеогра. Тож мені дуже цікаво. To get to work beside two of the best in the game world nonetheless. So I just said to
Watch these guys and learn. And you guys did full on, performance capture. We see a little tease of your character there, Joel. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? То що ми бачимо в трейлері? Narrative experience, right? This sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, let's go, Roger. Блін, 10 людей 2 роки, цікаво пограти, тепер ще більше. Coming in from lunch and we were doing the mocap and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. I mean, the hole is butt made when we were... Okay, when I say we threw ourselves into this, we literally did. And there's a hole in the wall that was made by my butt. Yes. Which he signed. And Joel, it's a little mysterious what your role is in this game, right? But we have to play to find out. So I play Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solis alongside Jack Leary. And they're going to have a night that they will never forget. Ooh, okay. It's a thrilling ride. Well, let's get a little tease of this. It said it's out today. Here is the launch trailer for Fort Solis. Thanks so much, guys. Our pleasure. Thank you, guys. Thank you. От і все. Завтра буде. Щоб прям от що завтра буде. Отак, оце, до речі, друзі, за вашу допомогу можливо все це реалізовувати. От купити отак от гру, ваші донати, ваша підтримка. Ну от ви бачите результат перед вами. Дякую вам за це. От щиро дякую. Це супер круто. Дякую, Софія. Ну блін, ну як же ж, а як же ще? Є дія, є результат, є наслідок ось. Я не знаю, це схоже на... Я вже казав, це схоже на Callisto Protocol з Alien Isolation. От я не знаю, ну прям цепляє капець, я дуже хочу вже пограти. Я перед вами прям купив, завтра в 6 вечора починаємо грати. It's time for the announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation of the ultimate off-road experience. Так. Behind all great discoveries. Івен, привіт ще раз. Органов, молодець. Не забувайте потім відгуки писати в стімі про гру і кажіть, щоб українську додавали. Of struggle. Of hope. Що за якась дослідницька гра? Each step matters. Кожен крок важливий. There's a solution. Для кожної обставини є вихід для неї. Рішення. For every task. Це якийсь Кодзіма на мінімалках. For every destination. An expedition. Це Dust Runner, скоріше, враховуючи пил і землю. Expeditions. Ну, я поки не зрозумів, навіщо в неї грати. All right, our next stop, the Crew Motorfest, a vibrant open world welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here. Так, ну це для любителів гоночок. Для любителів автомобілів, да, мабуть. На мене щось гоночки давно вже не ставляють. Форзу якось поганяв там декілька годин. І все. Не зайшло. Не графоні, нічого. Це, мабуть, прикольно грати, коли в тебе є педалі, руль і VR.
Якби зробили прикольний релоад франшизи Need for Speed Underground і може додати якихось механік, щоб типу вона не була нудною, да? На нинішній час. Було б супер круто. The Crew Motorfest comes out September 14th, and the brand new Lamborghini Revuelto is on the cover and playable. And we have a special O&L announcement for everyone watching between September 14th and 17th. A free trial will be available of the game, offering 5 hours of gameplay on all platforms for the Crew Motorfest. All right, moving on with CD Projekt Red gearing up for the release of the spy thriller expansion Cyberpunk 2077 Phantom Liberty on Ух ти, нас 208 вже. Дякую, друзі. Не забувайте про вподобайки, хто тільки доєднався. І підписуйтесь на канал, також на Discord. Ми разом граємо в кооперативні ігри, зберемо паті на стрімах і поза ним. Доєднуйтесь. Ага, понял. Ніякого стелсу. Да. Ще й українською будеш. Вітаємо в даунтауні. Є робота. Ти знаєш, що робити. Бери зброю. Руки. Ага. Нова зброя. Ні, озвучки не буде. Буде лише саби. Ну і інтерфейс. Озвучки не повинно бути. Озвучка — це дуже багато роботи і ну, кошти. Навіть тому складно. Складніше, ніж текст. Але було б круто, да? Трек класний, мені подобається цей оригінальний трек у Кіберпанку. Вони ж там і прокачку додали, здається, ну дуже багато додали. Кіберпанк 87. Фантом Ліберті. І так, коли там реліз? О, нові тачки. До речі, начебто ж є неофіційний патч зараз на Cyberpunk, щоб пограти українською. Треба чекнути. О, а що це за баг був? Флоріда, привіт. Оу, я записав собі вже 8 позицій, супер, яких ти пропустив. Да, типу мод. Угу. Все правильно. Баги в троль. Да. I only hope this won't mark the end of our collaboration. You will hear from me soon. Привіт, Андрій. Привіт. 26 вересня, да? It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Yulia Primok, gameplay designer from CD Projekt Red. Oh. Welcome to Gamescom. Вітаємо на Gamescom, Юлія. I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth about what we just saw. Вересень, жовтень. Дуже багато крутих ігор виходить. Where do we even start? So basically we prepared a major overhaul of the gameplay experience. Да, на Xbox теж були позиції. Тут же багато ігор виходить і на консолях, і на ПК одразу. We prepared many cool playstyles and abilities to try out. For example, deflecting bullets with your katana
or just grabbing your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for to empower your cyberware even further. Wow. It seems like players, can even further customize their playstyle to suit their taste. Кастомізація способу гри. Нові тачки. Exactly right. So vehicle combat is a massive addition. Ага, додали битву на тачках. Типу стріляти під час погоні. And on top of that all, they also will be able to take remotely control over vehicles to, for example, crush them or into like some group of enemies. And, sorry to interrupt. One more thing is that car chases are gonna be a new, like renewed experience with the revamped police system. Перероблена система з поліцією. Upgrading, you said, across the board with a bunch of different things, and thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce, though, that wasn't in the trailer, right? Exactly right. So I'm really happy to announce that a lot of what we've just seen in the trailer will also be coming to Cyberpunk base game for free. Коротше, вони дали дуже багато нових механік, і це буде не лише в DLC, а навіть в оригінальній грі. Тобто новий апдейт. І це безкоштовно, до речі. Так, стоп, все виходить, що коли вийде DLC, будуть нові механіки, і оригінальна гра теж зміниться? Так, тоді є сенс грати в оригінальну гру тільки після того, як Phantom Liberty вийде. Це якщо я правильно поняв. Stormgate is a spiritual successor to classic real-time strategy games like Warcraft 3 and StarCraft 2. Stormgate will feature highly asymmetric armies fighting for control of Earth's future. Today we have an early look at our second faction, the Infernal Host. Infernals live and die by the code of victory at any cost. They have a powerful advantage, Shroud, fields of dark magic that strengthen their armies. The lowliest Infernal units are the Worker Imps. You might think they're cute, but don't get too close. Between these powerful lumbering brutes and the fiends that they unleash, Infernals will sacrifice everything, including themselves, to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. We're working with composers like Frank Klepacki of Command & Conquer. We'll share more later this year, including some of the friends we brought in with our co-op campaign. Кооперативна компанія? Stormgate. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with 212 donations to the Gamescom Force. Круто. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Every time I come to Gamescom, I am amazed by the scale of this event and impressed with how each year the team continues to make steps to make it more sustainable. This is being done through the Gamescom Goes Green initiative, as well as by partnering with us at Playing for the Planet. Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment and to take actions that benefit the planet. Ясно, гра, коротше, для геймерів, щоб зрозуміти, як можна покращити планету, граючи в гру. Демонструвати, мабуть, які є проблеми зараз наразі. Сталкер або хедлайнер, або сталкера не буде. By asking game makers to step up and act on values that are important to you. Ну, друзі, поки вона розповідає дуже важливу інформацію, я хочу вам всім зараз знову ж таки подякувати, що наразі присутні на цій презентації разом зі мною. Я радий, що у вас є такий ентузіазм подивитися взагалі, які ігри, і подивитися на каналі WASD Games. Це дуже приємно. Дякую за вашу активність в чаті, дякую за ваші вподобайки. Дякую, що долучаєтесь до кооперативних ігор грати разом на цьому ж каналі у вкладці наживо або прямі ефіри, в залежності від того, який у вас інтерфейс. Долучайтесь також до Діскорду, Діскорд каналу, посилання є під кожним відосом, під цим теж.
в описі і не тільки. Там ми збираємося, в різні ігри граємо, на стрімах, поза стрімами. І окремо подяка тим, хто донатить. Це дуже сильно допомагає проєкту розвиватися, жити мені взагалі в цілому, моїй сім'ї. І окремо подяка ще тим людям, які підписані на YouTube і будучи там спонсором, будучи спонсором на Patreon або Buy Me a Coffee. Я вам всім щиро вдячний, дякую. Таймінг. Філ Спенсер, привіт! I'm accepting this award on behalf of an incredibly talented team. Саша, дякую, дуже приємно. Так, ну якщо з SEO Microsoft вийшов, ви ж розумієте, що зараз може бути? Боже, дав на стрім вже 2 години 40 хвилин. Ніфіга собі ми тут засіли. Прикольно. Congratulations to Phil and Xbox. Great to have that award in the show. I'm now here with Judd Cobbler, the founder and CEO of 11th Hour Games. Одразу видно, що Флоріда володар Xbox. RPGs have had an incredible year, but you're an independent studio that has been building this game for a number of years, and we're excited to tell you Starfield вже був, але може ще щось бути. Хоча це буде дивно. Starfield був на самому початку. Екшен РПГшка. Тобто дякую ком'юніті і кікстартеру. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. We also have an awesome deterministic skill system, deep and interesting loot, and multiple in-game systems for endless playability. And Jeff, tonight we're excited to announce our newest class, the Rune Master. Новий клас. The Rune Master Master Rune. has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 different abilities with a single button press, making it super exciting and fun to experiment and find your perfect play style. Це типу Діаблоїд чи ні, бо я не в курсі. And will be available to play here all week at Gamescom. Amazing. Well, this is such a great story of this game. I encourage you to check it out. And right now, we've got a first look. Рігато знаю. 5 years ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, 5 років тому донат це було лише мрія. What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single А вона коопна чи ні? own build-defining skill tree. Reaching in-game would be just the beginning, and it would be updated for years so we could play forever. Last Epoch makes crafting and finding items super rewarding. Жека, дякую тобі, спокійної ночі, щоб все було окей. Додивишся завтра, да. Стрім буде. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. В 7 вересня. Прямо на наступний день після Старфілду. Speaking of cool games, please welcome the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode. А як гра називається? Повністю можете написати в чаті? Oh, it's you! Whoa! I know we won Mobile Game of the Year. You did? Да, я теж Софії про Titan Quest подумав зараз. The entire game to run Якраз який ми граємо зараз на стрімах, до речі. It looks insane. Ми награли вже годин 8. Here to tell you that like literally just like 5 minutes ago we launched the game on Steam. Чувак під наркотою, походу. That's fantastic. Lost Evo, Now I дякую. know anyone actually watching the show on Twitch, if you Записую. watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop. Я дуже надіюся, що з електричеством і світлом все буде більш-менш окей. А то багато з чого взагалі не зможемо пограти. Check it out. Thanks, Ben. Titan Quest 2, да, чекаємо, ми ж тому вперше і зараз в копі граємо. Ні, Віталій, коли граєш в копі Titan Quest, це зовсім інші враження, от я тобі кажу.
Сейлор Мун, блін, якась. Да, саунд прикольний. Ну, Жека, я кажу ж, бо це насущна проблема. А ну? Зараз Форі докончить. Нам багато є про що поговорити. Багато ігор, пограли не всіх. Одна підписка. Так. Ну. Ну, Ні, ну ладно. Да, Life of P була. Ну і Life of P ми дивились на стрімі, демо-версію. Прикольно виглядає, мені подобається. В ПК Game Pass буде STARFIELD. Augmented human C4621 has awakened. Мехи любиш, Віталій. Priority subject for termination. High on the list. You ready to climb the wall? A call is smoke from the generator. Why hide behind another's call sign? Watch out. Blackburn ні, Stalker 2 ще не показували. Armored Core. А, вже скоро виходить? Ніфіга собі. Прикольно. 25-го. Memories form like scars. Cut deep enough. And they'll never fade. У мене вже виписано 10 ігор, які я хочу спробувати. I ran, I begged, I stole, but I survived. Ну навіщо тут реп? Бля, просто жопа якась. От гарно починалося і зараз. Нахіра воно було потрібно сюди репачину вставляти. То Недус, сподіваюсь, побачимо. Неважливо, хто мене хоче зупинити. Ну, такое. Виглядає не дуже. Але ми це були реперами, да. That was Warhaven, and the Melee multiplayer PvP game will hit Steam Early Access on September 21st. Я не кажу, що музика погана, я кажу, що вона не годиться сюди. Mortal Kombat 1! Ні, Влад, тут на цьому релізі ігровому всього 2 гри, здається, от зараз було, які кинулися реп в вуха. А були певні презентації, пам'ятаю, там скрізь репачина недоречна абсолютно до ігор. Да-да-да, Слон, я так і казав. Чуєш реп в грі, якісь епічні все, зворачує. Саша, вітаю. Trailer you drop just gets crazier and crazier. So what did you bring to Gamescom? Перезапустили, мабуть, серію для того, щоб цепанути нових геймерів.
Подивимось. Summer Game Fest, we couldn't believe the reaction people having to the game, and they've actually gotten their hands on the game, which has become even more exciting. I can't believe the crazy stuff people have come up with. Або не хотіли робити, як Він Дізель робить Форсаж. But this trailer we have here should give you an even better idea of just how insane things get with this game. Ярослава, привіт, вітаю. Друзі, ті, хто тільки не долучився, будь ласка, ставте вподобайки, якщо не підписані, підписуйтесь. У нас дуже багато класних ігор на стрімах, кооперативних, можемо грати разом. Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers, while our realms are at peace. There are Outworlders who would prefer us to be at war. General Shao. Victor of the Tavarian War, conqueror of the Quatan 220, круто. All of Outworld is grateful for his service. Більше на фільм? Можливо, можливо. Did not your illustrious father teach you that war is the last resort? Але я згоден, якщо на фільм оригінал, а не те, що вийшло. Мені, до речі, файтинг в Морталі подобається набагато більше, ніж в Тейкені, бо мені здається, що в Морталі він такий брутальний, жорсткий, не навіть не 18+, а 20+, я б сказав, умовно кажучи. А Тейкен він більш такий, ну, не дитячий, ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Empress Sindel. Let us meet your champion. Earthrealm's champion is Raiden. Your Коротше, більш брутальний, чи що. Більш несхідний, мабуть. He has earned his place by embodying the very best qualities of Earthrealm's people. I am ready, Your Majesty. Whom shall I face? Borderlands. Да, планується. Да багато чого планується, просто все не встигаєш. Ми і так вже там, блін, спробували ігор різних 15. Можна ж грати без мене. Ну, я маю на увазі з нашими паті, просто поза стрімами. Блін, ну мортуха виглядає прикольно. Ой, Софія, яка ще частина не знаю, але планується. Може третя. Подивимось. По відгукам будемо дивитися, у кого що є, хто що хоче. Починається. А ось тобі і Лабіб поламані черепа, як ти й хотів. А що значить бажання кровожадності? Рем, вже було 220, здається. Мені сподобалося, що вони додали цю механіку. Здається, раніше в Мортусі ж не було, да? Що одночасно паралельно може підійти інший ще, ну, інший боєць і трошечки дамажити. Бай-бай. Who's your queen? Нойс. Да, мортуха виглядає круто. Саша, да, було щось дуже вогняне. Я собі виписав вже 10 позицій. А, 11, з мортухою 11. А коли мортуха буде, я не побачив. Era History Untold is making its first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a nation throughout alternative history. Here is a first look at the gameplay. – 19 вересня. Дякую. Бачите, як ви мені допомагаєте? Сталкера ще не було.
Не знаю, Сергій, про що ти ще більше і більше крові. Ти просто кайфуєш від цієї брутальності, але вона ніяк не впливає, наприклад, у мене на світосприйняття. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Гра, про яку забули назву, Cyberpunk. Це ти до чого, Сергій, не зрозумів? Will you be wise? Скільки ця подія йде по часу, почалася з 8:30. Or will you conquer? Ну, повинен бути Сашок. Повинен, подивимось. У нас ще завтра є ігрова презентація на 8:30. Окрім стріма по Solis на 6. One thing is certain. History will never be the same. Ану. Blizzard has had a long Блізарди, history here at понял. Gamescom, and in its latest Значить, щось game, інше буде. Diablo 4, it arrived in June and will be supported for years to come with seasonal content. Their first season of The Malignant is now underway, but in a bit of a surprise, we're now about to share with you the first news on the next season coming this fall. А це, мабуть, реклама поки що. It started small. Nameless people that no one would miss. Блізи з Діабло, мабуть, я не знаю. Their throats torn open. The church ignored the killings. Even as fear mounted like the bodies. The desperate and the brave fought to end the corruption. But they were too late. Бойовий попросив Warcraft, а це як? Killed them. Brought them back. Hungry. I have fought this plague a long time. Софія, оце тепер ви зайчика будете сприймати по-іншому. A survivor. With all of their strengths and none of our weaknesses. Someone unexpected. Ой-ой-ой, імба якась підлетіла. А дитину покажуть, як вбивають, чи ні, цікаво? Андрій, привіт! And they'll never see you coming. О, Господи. Висліди їх. Hunt them. Вбий їх. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Якийсь м'ясний кровавий слешер. Це типу Alien Shooter, тільки... Ну, типу, Diablo 4, Season of Blood. Я ж казав, Diablo буде. Gamescom, please welcome actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood and the general manager of the Diablo franchise. Сметика на Warcraft? Саша, ти точно про Warcraft? Чи про World of Warcraft? Gamescom. Hi, everyone. Gemma, this is so exciting to have you here. Welcome to the video game world. I know this is your first video game, right? It is. Thank you for having me. Да, Глеб згоден. It is my first video game. Я взагалі не розумію, чому Blizzard це не зробив. Ну, будь неприбутково. Вони б зробили краще, ніж фільм Warcraft. Во, World of Warcraft, да, Саша. Тож ти сказав, здається, Warcraft? Ну да, Warcraft. Це трошки інше, це RTS-ка ж. Стратегія. Yeah, thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. I can't wait for people to hear you. Yeah, this is exciting. You know, season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, Eris? А, вона грала якогось персонажа. Eris is a seasoned vampire hunter
Вона полювальниця вампірів. Вона буде твоїм компаньйоном. Допомагає кудись проходити. Вона тихенька. Initially, she comes across as a little bit cold and jaded, but in a fight, she will definitely have your back. Good to know. Тихоня, але під час битви буде сильно допомагати. Так, що буде у нас на цьому сезоні? Obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. 12 мільйонів гравців. Бороду так собі вистриг, щоб не було видно другого підборіддя. Now, for our free second Season of Blood, you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's Season 2 and that's October, so we still have lots of time to jump into Season 1, the Season of Malignant. So, you know, seasons are a great time to start with Diablo because we all begin at the same place. So come join us in Diablo. Amazing. All right, well, thank you both for making the trek here to Gamescom in Germany, and we can't wait to meet more Eris and hear more in October. Fantastic. Gentlemen, Rod, thank you so much. Да, цінники згоден, що у Call of Duty багато. This one is a European-made game about hope, love, friendship, and robots. Здається, я зрозумів, за що зараз буде. Чи ні? У світі, де дезінформація. A motley crew of misfits embark on a fateful road trip to discover their true. Please tell me you're done. Oh, we're just getting started, dude. What is this music? Що це за музика? Kids call it K-pop music. Just K-pop. Turn it down. Leave my music alone. Shut the hell up. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Stand still. Щось виглядає таке. Walking Dead прокачані. But if words hold so much power, he has no respect for you. She's right. The question is, Знову сильні жінки тут будуть, да? you have to say. I think we can all agree that my trailer voice was better than Пародія на Borderlands якийсь. Ця гра навіть виглядає прикольніше. Ого, вже 11, йопте, що так довго? Ну, в натурі ця гра виглядає краще. Ніфіга не зрозуміло, але виглядає трешово. Слава Богу, ти тут. Що я таке ж побачив? Fun indie game. Thank goodness you're here. And now to completely shift the tone again, I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place. Стоп, а де Алан Вейк? Воу, нарешті. Gamescom. This game is coming out in October, and we've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Так, що історія за Алана? Там же ж ми, до речі, не тільки за Алана будемо грати. Так, нарешті. Ми покажемо основного персонажа Алана Вейка. Він намагається втікти з темного місця, в якому він вже 13 років. We're going to see some footage here, and I know you're actually using live action as well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the Dark Place is a dream reality, and it keeps drawing from Alan's mind, his thoughts, his fears, his writing,
And he comes from New York City. For years he has written crime fiction set in New York City. So now the Dark Place takes the shape of a nightmare in New York City. And we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. This time around, we've integrated live action seamlessly into the experience to show the dreamlike nature of the Dark Place. This game, I cannot wait. We don't have to wait too long. It's coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer for Alan Wake 2. Sam, thank you so much. Thank you. Here we go. Так, Нью-Йорк, да? They're only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the А вона, до речі, до цього ще не демонструвала, здається. pieces along the way. We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and this on the show. He's here to talk about his latest book. І тут він розповість нам про свою останню книгу. Initiation tells the story of a fictional writer Ініціація Ален Вейк, who is trapped in a nightmare. який втрапив в кошмар. He has forgotten he is written. Did you write these pages, Mr. Wake? Ти прописали ці сторінки, містер Вейк? You're the killer. Ти вбивця. О, це, до речі, цей же чувак. Це моя провина. У Вейка є двійник. Де він зараз? Блін, ну механіку стару залишив. О, мене ж мурашки, охренеть, як я чекаю цю гру, просто жесть. Зараз буде лякач якийсь. Бу. Єбать кріпота. Вообще, просто вообще жду капець. 27 жовтня. Кайф. That looks absolutely amazing, and that's going to do it for opening night live. We have so many amazing games coming this fall. I want to thank all of you for being here today, watching online. Jasmine, thank you for co-hosting. And I got to say, we got a lot of great games coming up in the next few months, so I hope you enjoy the rest of Gamescom and get ready for what's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December, and we've got a date for you. Thursday, December 7th, the show will be streaming live everywhere. It is our 10th show, Завтра тоді будемо дивитися, чи будуть. We've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th. Ого, нас 233, друзі, всім дякую. І протисніть, будь ласка, вподобайку, це дуже допомагає рухати український контент. Побачимось. Давайте, перш ніж завершувати, скажіть мені, будь ласка, мені цікава ваша думка, які саме ви ігри, ну, Сталкер не продемонстрували, давайте його зараз опустимо. Які ви для себе ігри підкреслили, які от чекаєте і будете грати? От мені цікаво. Бо у мене тут список, давайте, поки ви там думаєте, відповідаєте, у мене вийшов список з 12 ігор. Це 19 жовтня, горор-гра у VR, забув, як вона... Seven Guests, чи 7 гостей, чи 7-й гість. Потім STARFIELD, Payday 3 чисто просто глянути, не буду в нього грати, мабуть. Ну, типу, зайду пограю, подивлюсь і все. Assassin's Creed Mirage, Call of Duty 3. Так, потім Lords of the Fallen, це типу Souls-like. The Descended у нас буде ще. Ну, Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Lost Epoch. Armored Core. Ну, типу, якісь у мене прям в пріоритеті, а якісь, типу, окей. Mortal Kombat 1, ну і 12-та позиція це Alan Wake 2. Якось так. Як вам, що ви чекаєте, напишіть в чатику, бо цікаво. Так, і можна тоді зробити... А це на що? Ага. Це типу мюзика. Ну, давайте зробимо так швиденько, буквально на 5 хвилин, якщо вас затримаю. Чпоньк. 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 І ще один маленький чпоньк, і гляну, що ж ви там мені написали. Та-ра-та-та-та-та. Бродкаст. Так. Дякую за тусу, за бубон, дякую, що був. І так.
Blair Witch, ні, не грав, хоча мені пропонували. Завтра, можливо, так. О котрій завтра буде Ярослава? Завтра о 8:30. Ну, я сподіваюся, що і завтра хоча б буде. Всі офігенні. Zone 2, Lords of the Fallen, Starfield, Diablo 4, Lies of P. Ну, Lies of P нам, в принципі, не демонстрували, так, просто бігом. Але теж, та. Starfield, Cyberpunk і The Crew. Кадри схожі з Максом Пейном. Кадри схожі з Максом Пейном. Максом Пейном? Це що за перша частина? Starfield і Phantom Liberty. Payday, може? Угу. Lies of P. Cyberpunk, Alan Wake. Котрий через No Rush. Assassin's Mortal, Little Night... О, да! О, я не записав, до речі. Little Nightmares 3, я щось завтикав, треба записати, 13-та позиція. А, ні, я їх записав на 24-й рік. Точно. Якщо ігри, які ще там в майбутньому 24-й, це у нас Post-Trauma, Homeworld 3, Little Nightmares, Killing Floor, Crimson Desert і Storm Gate. До речі, дякую, що нагадали. Так, ставка граємо, це так ясно. Райан 5 не показали, чекаємо, да. Бо його демонстрували на минулих презентаціях. Крутецькі обої, да. Будь ласка, за інфу. Starfield, Alan Wake, інші не бачив, пізно зайшов. Ну, можете передивитися, Саш, я зберігаю стрім. Не, в Гаррі Смот не грає, але він в мене висить. Це те, що тут зараз висить, це те, що ще треба спробувати для ігор на кооперативі на стрім. Гарної ночі. Ну, якось так. Дякую, що написали, друзі. Ті, хто подивився стрім, можете написати свої враження в коментарях. Побачимося вже завтра. На завтра буде з вами 2 стріми. Ви зрозуміли, які вже ті, хто був на сьогоднішньому. Тож, прощаюсь. Завтра о 6 та о пів на 9. Дякую вам всім. Дякую за вподобайки. Не забувайте проставляти. І окрема подяка за донати. Сьогодні ви прямо налетіли просто крейзі. Дякую вам за цю підтримку. Це дуже важливо. Тож, побачимось вже завтра. Всім гарної, спокійної ночі і кайфової вам гри. Побачимось. Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I got